Так, ну я думаю, в принципі, можемо починати. Ще кілька буде організаційних моментів, але впродовж цього люди можуть підтягнутися. Отож, ще раз всіх вітаю, всіх радий бачити вже на 10-му ювілейному техмітапі, який організовує QArea. І це вже наш третій партнерський техмітап. Цього разу ми співпрацюємо з нашими друзями з Аптеху. Думаю, вже дехто з вас знає про наш проект як техмітапи, але для тих, хто з нами вперше, кілька слів розкажу про компанію. Ми QArea, ми аутсорс-компанія з розробки програмного забезпечення повного циклу. Ми працюємо на ринку аутсорсу вже більше 20 років. Наша сфера компетенції охоплює проєктування, розробку, забезпечення якості та обслуговування веб-проєктів, мобільних, настільних проєктів для ряду великих компаній. У нас є представництво на Мальті, в США, а тут наші офіси розташовані в Харкові, в Києві, в Вінниці, у Львові та Черкасах. Також представлю наших колег, наших друзів з Аптех. Аптех – це міжнародна компанія з розробки мобільних та веб-додатків. За 7 років вони допомогли створити більш ніж 150 продуктів для клієнтів США та Європи, а також запустили 7 власних успішних продуктів в межах R&D департаменту, такі як Ply, це платформа для HR-ів, Розмова – це онлайн-сервіс підбору психотерапевтів, Somo – ноу-код студія розробки, яка допомагає створювати та запускати веб та мобільні рішення, та Divo – це генератор AI-аватарів. Стосовно такого проекту, як техмітап. Головні цілі, які ми переслідуємо перед собою, це, перш за все, поділитися з вами корисною інформацією про технології, про інструменти, про тренди на ринку IT. Ми хочемо розширити ці знання, і на основі цих знань, на основі нашої експертизи та експертизи наших колег та друзів, ми хочемо побудувати таке невеличке лампове ком'юніті, базоване на цих принципах. Це, ми вважаємо, що це дуже хороша річ в наш час. Приємним бонусом буде те, якщо ви підпишетесь на наші соцмережі, ви їх зможете знайти і в презентації, і бот вам розсилав. І тому переходимо поступово до сьогоднішнього техмітапу. У нас сьогодні техмітап присвячений пошукам роботи, присвячений практичним порадам, як знайти роботу, як змінити свою сферу діяльності. Тому працюємо в такому форматі. У нас сьогодні виступ двох спікерів. Це рекрутмент-лід в Аптек Яна Крупеня та Микола Мельник, дизайн-лід в Аптек. Вони будуть мати, називаємо так, таку спільний виступ-лекцію. Впродовж неї вони розкажуть те, що вони вважають за потрібне, що вам потрібно знати. Ми будемо мати блок. Ми поділимо, напевно, наш техмітап на дві частини. Спершу буде така більш теоретична частина, після якої ви можете почути відповіді на питання, які ви можете задавати в чаті впродовж їх виступу. А друга частина буде присвячена розбору резюме, тобто це будуть якісь практичні поради, після яких ви теж зможете задати певні питання, на які спікери будуть активно відповідати. Отож, думаю, можемо приступати. Запрошую вас до слова. Дуже дякую за інтро. Рада всіх бачити. Мене звати Яна, я рекрутмент-лід в Аптек. В цілому в сфері рекрутингу працюю понад 5 років. Починала свій шлях з агенції, згодом працювала в різних типах компаній, це і аутсорс, і аутстаф. В рамках Аптек ми також наймаємо в внутрішні стартапи, тож маю розуміння відмінностей цих типів бізнесів, їх особливостей. І за увесь час роботи побачила не одну сотню, напевно, навіть не 1000 резюме, і бачу такі часто повторювальні помилки. Сьогодні про це поговоримо, розкажемо, поділимося власним досвідом, як таких помилок уникати і як створювати резюме, які зацікавлять рекрутерів, щоб як наслідок знайти хорошу роботу. Про себе, напевно, це основне, що хотіла зазначити. Коль, передаю тобі слово. Дякую, Яна. Ще раз привіт, я Микола, я лід-дизайнер в Аптех. Що це означає? Це означає те, що у мене є команда дизайнерів, і я, так би мовити, керую командою. Загалом дизайнів вже 7 років, теж починав від рядового дизайнера і поступово дійшов до лідерської позиції.
І з точки зору дизайну ми займаємося повністю дизайном з нуля, як то кажуть. Від сирої ідеї доводимо продукт до фінального рішення. Тому от така специфіка роботи. Разом з тим ще навчаю дизайнерів, курую курс веб-дизайну в інституті «Прожектор». Всім, хто знайомий зі мною, передаю привіт. І ще така є штука, якою горжуся, це сертифікація від Nielsen Norman Group в сфері UX Research. Це така, скажімо, дотична штука до дизайну. Це, якщо коротко, про себе. Сьогодні буду говорити про дизайн, про резюме і портфоліо з точки зору дизайну, але не з того боку, як зробити його дизайнерським, а зробити його таким, щоб воно було зручним тому, кому ви його надсилаєте. Це все від мене на цьому слайді. Угу. Окей, тоді будемо починати. Хочу проговорити, що дійсно, якщо у вас під час вебінару виникають питання, ви можете писати їх в чат, і в цілому ми би хотіли мати цей чат активним. Ми в кінці на ці питання відповімо після розбору резюме, тобто буде в нас така практична частина. На початку теорія, але теорія, хочу проговорити такий дисклеймер, що з нашого реального досвіду, тобто це не десь ми в книжці прочитали, це дійсно сотні резюме, яких ми побачили, і певна закономірність, яку ми відслідковували. Тож, переходячи до теми, звісно, що хочеться почати в цілому стану ринку праці в 2023 році. Я хотіла би у вас запитати в аудиторії, хто з вас зараз знаходиться в пошуку роботи. Поставте, будь ласка, плюсик в чаті, щоб ми розуміли, чи ви в активному пошуку, чи хтось вже має роботу, але придивляються якісь варіанти. Це буде корисно. Тим часом я би хотіла, напевно, почати про ринок праці. Ми сьогодні дійсно поговоримо про тенденції та виклики ринку праці, з яким стикаються і як кандидати, і самі роботодавці. 23-й рік є справжнім таким випробуванням для світової економіки. Ми всі знаємо про глобальну рецесію, яка призвела до масових скорочень в великих компаніях, і як наслідок це призводить до збільшення кількості кандидатів на ринку праці, і ясно, що це зростаюча конкуренція. Наступний момент – це просідання зарплат. Тобто зараз з цим стикаються кандидати. Більшість компаній працює або в режимі економії, або могли десь скорочувати зарплати, могли не сприяти їх підвищенню. За аналітикою до медіана зарплати за останній рік вона майже не змінилася, тобто вона не збільшувалася, а у найбільш високооплачуваних спеціалістів вона навіть зменшилася. Що стосується хайрінг-процесу, процес найму він стає складнішим та тривалішим. Тобто роботодавці зараз більш уважно відбирають кандидатів і шукають таких найбільш талановитих спеціалістів, які зможуть приносити користь компанії вже зараз, тобто вже сьогодні. Проте є і хороші новини. Деякі галузі, вони все ще пропонують багато можливостей, наприклад, в сфері маркетингу та продажів. За даними актуальної статистики, було найбільше нових вакансій. Тобто це така хороша новина для людей, які шукають себе в цих сферах. І що стосується такої найвищої конкуренції, то це QA-напрямок, це дійсно найбільш конкурентна категорія. Ми навіть побачимо сьогодні по розбору резюме, саме резюме QA-спеціалістів буде більшість. І цей напрямок доволі популярний. Всі, хто хоче працювати за цією спеціалізацією, має бути готовим до високого рівня конкуренції. Тож станом на сьогодні є доволі багато викликів, пов'язаних з пошуком роботи, і для того, щоб трохи розібратися, як зробити цей пошук ефективним, як отримати офер, ми сьогодні про це й поговоримо, це наша основна тема. Я можу лише підкріпити Янині слова, трошки вам сухих цифр. Від початку 23-го року в світі було звільнено майже 220 тисяч працівників,
в усьому світі, да, з технологічних компаній. Наприклад, Meta скоротила 11 тисяч, Microsoft 10, Alphabet – це батьківська компанія Google, в них 12 тисяч. Є такий доволі цікавий ресурс, який називається Layoffs FYI, і там можна, в принципі, відслідковувати якісь тренди. Але я до чого веду? Щоб не деморалізувати вас, а розказати про таку неочевидну перевагу для вас як новачків, тому що, скоріше за все, компанії скорочують і оптимізують бюджети за рахунок більш дорожчих досвідчених спеціалістів. А в нас тут сьогодні на мітапі зібралися здебільшого, і по резюме було видно, і загалом більш такі новачки і світчери, тому для вас це є в наш час неочевидна перевага. Це через вивільнення от цих вільних місць в компаніях, вони зараз віддають перевагу більш, скажімо так, менш сеньорним спеціалістам, і за рахунок цього можна теж отримати цікаву роботу, вакансію. Ось. Угу. Окей, рухаємося далі. І що можна сказати? Пошук роботи – це теж робота. І для тих, хто зараз в активному пошуку, я б хотіла, щоб ви розуміли, це активність, яка вимагає багато часу. Я рекомендую підійти до цього структурно і з відповідальністю для того, щоб отримати хороший результат. Цікаво також в чаті, якщо ви поділитеся, хто в пошуку роботи, хто скільки резюме відправив. Дуже цікава статистика, чи ви взагалі рахували, чи хоча б орієнтовна цифра, от цікаво, про які цифри йдеться мова зараз. Бо Джині, вони проаналізували майже 5 тисяч кандидатів, яких компанії наняли на початку року, та їх активність на платформі, а саме повідомлення за 3 місяці до найму. Що таке Джині? Взагалі це платформа для анонімного пошуку роботи, тобто там кандидат має профіль з закритими контактами, і він або сам відгукується на вакансії, або може чекати пропозиції від компанії. Тобто йому приходять пропозиції, він їх оцінює і потім вже або відкриває контакти, або ні. Тобто 2 варіанти можливі. І Джині провели таке дослідження, де вони зрозуміли, що 10% кандидатів були наняті, не відправивши жодного відгуку. Тобто це означає, що рекрутери писали першими. Такі ситуації зараз є. Тут мова йдеться, скоріш за все, про спеціалістів з унікальними скілами, тобто ті спеціалісти, попит на яких буде завжди через їх такий специфічний бекграунд і компанії в пошуку таких людей. 5% кандидатів написали понад 100 відгуків, тобто така велика цифра, але при цьому вони знайшли роботу і бачимо рекордсмена, це доволі досвідчений кандидат, проджект-менеджер, в якого 11 років досвіду, тим не менш він за 3 місяці написав 604 відгуки. Тому хто тільки починає пошук роботи, знайте, що такі цифри є і будьте готові, не втрачайте надію там після першого ріджекту. Треба обов'язково рухатися і відслідковувати ринок. Останнє – це майже 15% нанятих кандидатів, вони не отримали жодної пропозиції від рекрутерів. Тобто кандидати відгукувалися самі. І це також специфіка цього ринку, який є зараз. Зараз ринок компаній. Це означає, що компанії розміщають вакансію і чекають на відгуки. Тому будьте проактивними, готуйтеся до того, що своє резюме треба буде подавати на вакансії. Ось. І далі поговоримо, як взагалі підійти до пошуку роботи, коли ви вже зрозуміли, що треба шукати, з чого почати. Я рекомендую почати з самопізнання, з самоаналізу, тобто проаналізувати свої сильні сторони та з'ясувати, яка роль або посада зараз найбільш відповідає вашим бажанням та цілям. Подивіться на ваш бекграунд, на ваші вміння, на потенціал і зрозумійте, як вони можуть приносити користь
користь новій компанії. А взагалі, ось ця фраза приносити користь новій компанії, вона сьогодні буде не один раз зустрічатися під час нашого івенту, і в цілому така корисна фраза для резюме або десь для мотиваційних листів. От чому, наприклад, компанія має наняти вас а не когось іншого. От дуже класне формулювання через те, що ви можете приносити користь компанії. Це те, що роботодавці зараз шукають, і те, що вони цінують. А по-друге, сфокусуйтеся на створенні привабливого резюме. Тобто це ваша візитівка на найближчий період, зробіть його чітким, лаконічним та орієнтованим на ваші досягнення. Тобто таке резюме, яке має бути не соромно показати і яке привабить потенційного роботодавця. Останнє, не забувайте про важливість активного пошуку. Це витікає із попереднього слайду, так, де кандидати відгукуються самі на вакансії. Це зараз реалії сьогодення. Відправляйте ваше резюме через різні джоб-сайти, наприклад, Dow, Gini, База IT. Це більш для технічних вакансій, там технічні, не технічні для IT. Happy Monday, наприклад, це для більше не технічних вакансій, але багато є пропозиції для маркетологів, сейлів, для контент-райтерів тощо. І також не забувайте про класичні work, UI роботи, UI, там є і IT, і не IT вакансії, також рекомендую їх моніторити. Ось. І наступні пункти, які важливі, я би рекомендувала звернути увагу взагалі на таку платформу, як LinkedIn. Знаю, що не всі мають там профіль або недооцінюють можливості цієї платформи. Додавання рекрутерів до вашої мережі контактів може бути насправді ефективним кроком в пошуку роботи. Це дозволить вам бути в курсі актуальних вакансій та побудує такий нетворкінг. Як бути в курсі вакансій на LinkedIn? Там, по-перше, є внутрішні вакансії, тобто борда з вакансіями аналогічно там Dow, Gini, тощо компанії можуть розміщувати там позиції. Часто рекрутери, коли запостили десь вакансію, вони дублюють посилання в стрічку і роблять більш таке неформальне оголошення про пошук. І інші люди, які в одному колі контактів з рекрутером, вони можуть рекомендувати когось на цю роль, тобто тегати вас або іншого потенційного кандидата як підходящого на цю позицію. Рекрутер потім додає вас в контакти, починає спілкуватися. Тому рекомендую бути в контексті в цьому і час від часу оновлювати стрічку, щоб дивитися, що взагалі відбувається. Ось, взагалі про нетворкінг, такий важливий момент. Я рекомендую активно зв'язуватися з знайомими, з колегами, з фахівцями в вашій галузі. Тобто, якщо ви молодий, талановитий спеціаліст, про це мають буквально всі знати. Тобто, якщо хтось, наприклад, почує, що там от в АПТЕК відкрита вакансія дизайнера, ваш профіль має в цієї людини бути першим на думці, щоб вона така: о, знаю таку людину, зараз тобі порекомендую. Тому не приховуйте цю інформацію, але там десь в доречному контексті тримайте ваших знайомих, друзів в курсі, що ви готові до чогось нового. Також ви можете на екрані побачити профіль про такого проактивного кандидата, з яким ми, наприклад, співбесідувалися, і ми йому надали відмову, але він проактивно цікавиться, одразу фідбек по резюме. Чи, наприклад, є щось, над чим треба попрацювати, чи є якісь яскраві мінуси. Я йому як рекрутер надала цей фідбек. Тобто це швидко, безкоштовно і з хорошим результатом. Ось. Наступний пункт – це спілкуйтеся з менторами курсів. Сьогодні до Колі така група підтримки прийшла з курсів. Це якраз класний показник ось цього нетворкінгу. І якщо ви брали участь в певних там навчальних програмах, онлайн-курсах тощо, звертайтеся до своїх менторів за порадами щодо кар'єрних можливостей. Вони можуть знати про відкриті вакансії, мати корисні контакти, тож не нехтуйте цим пунктом. І знаю, Коль, що ти дійсно маєш великий досвід в менторстві, це вже не перша група, яку ти випустив, тож можеш поділитися лайфхаками, якими можуть користуватися студентам для того, щоб підтримувати зв'язки з менторами.
Так. Я тут, напевно, кращим прикладом буде історія, яка була перед цим у нас. Як ми взагалі закривали, по-моєму, менше року тому вакансію джуніор-дизайнера. Насправді ми його найняли власними силами. Тобто тут якраз і спрацював цей нетворкінг, я був куратором на курсі, і після курсу, не відразу, звісно, да, через деякий час, це можливо навіть півроку чи навіть більше, ми відкривали вакансію, і я подумав, чому б не спробувати дати можливість тим, хто вчився на курсі, хто себе гарно показував. І так в нас зараз працює Таня, наша джуніор-дизайнер, вона з нами вже працює майже рік. Тому це вам такий плюсик з реальної історії про те, як це працює. Також ще дуже часто перед власне публікацією вакансій компанія може зазвичай намагатися закрити ці вакансії внутрішніми контактами якимись. Ну, от, наприклад, в нас в дизайні це добре працює, тому що, в принципі, в нас гарно розвинений ці контакт, комунікація, і зазвичай, якщо вже ми робимо вакансію, скоріше за все, ми всім якимось кандидатам, яким ми хотіли написати внутрішні, ми вже написали, а потім ми вже йдемо і відкриваємо вакансію. Тому це такі вам приклади з життя про те, що спілкуйтеся, можливо, це якісь ваші друзі, які раніше змінили роботу або якось поміняли напрямок, які вже є більш досвідченими. Можливо, це знайомі знайомих. Це все працює, тому головне, ви користуйтеся цими можливостями, тому що, скажімо так, що якщо ви не будете це робити, це просто не дасть вам взагалі розуміння, працює це чи ні. Тому краще контактувати з людьми. Так, і взагалі бути в ком'юніті – це така дуже гарна ідея в цьому контексті. Тобто ми рекомендуємо слідкувати за профільними сторінками онлайн-університетів, інших освітніх платформ. Там часто публікується актуальна інформація, корисні поради, також вакансії. Часто такі університети можуть з кимось партнеритися для того, щоб публікувати вакансії. Тому рекомендуємо підписатися на ті ж самі Фейсбук-сторінки, Інстаграм-сторінки, на сайті часто є блог, тому якщо ви зараз в пошуку роботи, то я рекомендую оточити себе цим інформаційним полем для того, щоб розуміти, що взагалі відбувається на ринку. До тебе, Коль, напевно, ще хочу таке більш конкретне питання поставити, бо ми так проговорили, там, підтримуйте зв'язок з менторами. Хочеться запитати, от ти як людина, яка має в цьому великий досвід, як ти рекомендуєш до цього підходити? Я, як, наприклад, людина, яка закінчила курс, я тобі маю там кожен день умовно писати: «Привіт, Коля, як справи? Чи є вже вакансія?» Чи це має бути якийсь тригер? Взагалі, може, ти знаєш, маєш якісь приклади конкретні, як вдавалося студентам підтримувати контакт так, щоб це було доречно, щоб це не переходило якісь межі? Да, цікаве запитання. Загалом я не проти, якщо ви мені будете писати кожен день, головне, щоб я вам був корисний. Так, але загалом, дивіться, достатньо просто нагадати про себе і сказати, ну, типу, привіт, я ось тут, да, я в пошуках роботи. Тобто, скажу так, достатньо якогось такого одного меседжа і з тим, що от я зараз в пошуках роботи, якщо в тебе буде якісь корисні контакти або будуть вакансії, на які мені можна буде подаватися, я ось, ну, типу, я буду вдячний чи вдячний тобі за це. А я, в свою чергу, буду пам'ятати, що от є такі студенти, які в пошуках. Можливо, коли в нас відкриється вакансія, вони будуть вже не в пошуку, вони вже знайдуть свою роботу, але я все одно сконтактую і напишу. Тому головне, щоб, скажімо так, нагадати, розповісти про себе, що от я в пошуках роботи, і я буду зацікавлений або зацікавлена в тому, щоб ти мені допоміг, скажімо так. Так уже трохи конкретніше, дякую.
Рухаємось далі. Наш наступний пункт – це мотиваційний лист. Що це взагалі таке? Це можливість продемонструвати свою зацікавленість, свою особистість, ентузіазм. Тобто при відправці резюме, якщо ви, наприклад, на сайті відгукуєтеся, на джоб-сайті або на сайті компанії, або якщо, наприклад, ви відправляєте ваше резюме через імейл, там є таке вільне місце, яке можна написати свій текст. Це якраз місце для мотиваційного листа. Ви можете або писати, або ні. Це ваш вибір, але якщо вибрали писати, то перша і найважливіша порада – це персоналізація. Пам'ятайте, що кожна компанія унікальна, тому ваш лист повинен відповідати її цінностям та культурі. Наприклад, ми там не прям величезна компанія, нас там до 100 людей. Якщо ви зайдете на нашу сторінку Доу, в нас такі дуже яскраві фотографії, то з відпочинку, то там з офісу, але вони дуже неформальні. І стиль комунікації в нас відповідний, ми нормально зреагуємо, якщо ви напишете щось типу «Хей, Аптек Тім, думаю, в нас меч по цій вакансії». Це буде доречно. Якщо, наприклад, ви подаєтесь в якусь державну структуру і зайдете з таким вордінгом, навряд чи це спрацює, навряд чи вас зрозуміють і будуть вважати це доречним. Тому обов'язково попередньо вивчайте інформацію про компанію, про її цілі і вносьте це в свій мотиваційний лист. Це покаже, що ви дійсно зацікавлені в співпраці саме з цією компанією, і ця персоналізація під кожну компанію має бути індивідуальна. Тобто це не якесь величезне полотно тексту, тут краще кілька яскравих речень, але які чітко покажуть вашу індивідуальність. Я рекомендую наступним пунктом згадувати про ваші попередні контакти з компанією. Тобто, якщо ви вже перетиналися десь на конференціях, на ярмарку вакансій, що часто буває в університетах, можливо, читали статтю на Доу, то згадайте це в своєму листі, і це підкреслить вашу зацікавленість та активний підхід до пошуку роботи. Тому, якщо, наприклад, колись будете подавати, хтось із наших слухачів буде подаватися в Аптек на якусь вакансію, можете сміливо писати, що ви були на цьому вебінарі, ми з Колею галочку поставимо і великий плюсик. Ось. Третій момент – це, щоб мотиваційний лист був стислим та структурним. Він має бути лаконічним, але водночас таким чітким, структурованим. Намагайтеся уникати зайвих деталей і концентруйтеся на тому, як ви зможете приносити користь компанії. Якщо говорити про ті моменти, яких варто уникати, то є кілька таких речей, наприклад, це шаблонні такі фрази з інтернету, тобто якщо ви загуглите, як написати мотиваційний лист, просто його скопіюєте, поміняєте ім'я рекрутера і назву компанії, навряд чи це спрацює. Всі хочуть бачити там вашу унікальність, тому краще створити власний лист, але такий, знову ж таки, короткий та влучний. Не треба великі такі полотна тексту. Я не рекомендую делегувати також це повністю на ChatGPT, наприклад, або інші системи там, штучного інтелекту. Все ж таки, ваша експертність та особистий підхід мають чітко відзначатися в вашому мотиваційному листі. Цей пункт додала через те, що бачила вже не один такий лист, який просто переписує опис вакансії, повністю опис вакансії, і на початку просто я маю такий досвід, і повністю просто переписана вакансія. Насправді так рідко коли працює, рідко коли кандидат мечиться насправді по всім там 10 пунктам, тому рекомендую виділити основні моменти і написати знову ж це від себе. Ось, Коля, що ти думаєш про взагалі ChatGPT та як можна його використовувати в пошуку роботи? Ми перед нашою зустрічю казав, що я готовий тут подискутувати. Я би використовував ChatGPT, але як інструмент, не як, скажімо, я би йому не делегував повністю, як сказала Яна, це прям табу. Да? Не делегуйте, тому що це дуже щитується. Написання ваших мотиваційних листів або ще чогось. Але якщо ви використаєте його як інструмент, який допоможе вам зробити це якісно, чому б і ні? Тобто, якщо ви згенеруєте там 10-20 цих різних текстів, спробуйте скомбінувати їх, якось відредагувати, персоналізувати від себе,
це вже буде повноцінний мотиваційний лист від вашого імені. Тому як інструмент супер. Тому я би користувався. Це особисто моя думка. Ще подумав. На рахунок переказувати той самий досвід немає сенсу просто копіювати з одного в інше, але якщо ви бачите чи знаєте, що у вас точно є якісь пункти, в яких ви сильні, і ви можете це якраз зазначити в мотиваційному листі. Одного пункту, якщо такий є у вас меч, є щось таке, в чому ви підходите, і можете якісно це показати в мотиваційному листі, покажіть це вже считається, і це буде гарно. Тобто це приверне увагу. Ось. Так, дійсно, повністю переказувати своє резюме просто у форматі тексту немає сенсу. Якщо є, наприклад, такий момент, що це саме там фінтех-компанія шукає продакт-дизайнера і ще з якоюсь специфічною там деталю, і ви розумієте, що це на 100% ви можете так одним реченням сказати, що так це ж я маю там 3 роки досвіду продуктового дизайну в фінтех-компанії, тому це меч, давайте спілкуватись далі тощо. Тому підкреслити якісь моменти так, повністю переказувати не рекомендую. І що стосується вичитки тексту, ви можете завжди написати цей мотиваційний лист, показати комусь, людині, яка не в контексті, щоб вона на нього глянула і дала там вам чесний фідбек, наскільки це читабельно чи не читабельно зараз. Тому не нехтуйте такою можливістю, якщо вона є. Угу. Да, я ще хотів додати, буду теж сьогодні багато наводити прикладів з реального життя. Ми теж колись закривали так вакансію, до нас кандидатка подалася, ми не відкривали вакансію, але отримали мотиваційний лист із портфоліо, де прям як отут написано, вона пройшлася, вона дуже персоналізовано цей лист написала, вона згадувала, як вона пересікалася з нашої компанії, що взагалі привернуло її увагу, що там по цінностям теж меч і так далі. І через деякий час ми її найняли. Вийшло так, що нам прийшлося відкривати вакансію, і ми, недовго думаючи, ми побачили, що ми дійсно мечимося по навикам, по тому, що взагалі потрібно було, і ми дали спробувати, і я, наскільки пам'ятаю, ми тоді навіть вакансію саму не відкривали, ми з Ірою так і закінчили. Іра теж працює в нас в дизайн-команді, тому робіть мотиваційні листи і чекайте на відповіді від роботодавців. Так, дійсно дуже класний кейс, де ми з точки зору там компанії затратили мінімально часу. Якраз це був такий влучний момент і дуже класний результат. Це вже, мені здається, понад 1,5 року людина працює в компанії, можливо, навіть більше. Тому дійсно стався меч по цінностям, по досвіду, по тому, що ми очікували, і через класний мотиваційний лист. Ось, тоді рухаємося далі і перейдемо до створення резюме. Ми можемо піти по пунктам, що має бути в вашому резюме, там плюс-мінус в якому порядку. Ми розберемо кожен з елементів структури окремо, і в кінці буде також розбір реальних резюме, тож ми всю теорію закріпимо на практиці. Тут хочу наголосити, що знову ж таки, ваше резюме – це ваша візитна картка. Інвестуйте в це час, щоб зробити його достойним. Почнемо з основних даних. Обов'язково вказуйте ваше прізвище та ім'я. Ваші контактні дані – це телефон та телеграм. Чому пишуть про телеграм? Через те, що зараз не всі беруть слухавку, не завжди є зв'язок, хтось виїхав з країни, хтось в роумінгу. Телеграм рахується не дуже таким особистим месенджером, так, особистий, але якщо людина його вказала, то рекрутер також його використовує для роботи. Плюс важливо вказувати локацію. Особливо важливо це, якщо ви, наприклад, зараз за кордоном, і якщо ви подаєтеся на місцеві вакансії, там будучи десь в Німеччині або в Польщі, а у вашому резюме пише, що ви в Києві, роботодавець може не зрозуміти, чому ви пишете, так, якщо ви не на місці, а робота в офісі, наприклад. Тому вказуйте актуальну інформацію, і це допоможе вам і роботодавцю знайти ось ці точки перетину.
Що стосується формату, я рекомендую зберігати резюме в форматі PDF, оскільки це збереже ваш документ без змін. Він буде виглядати професійно, відкриватися на більшості платформ, тобто із телефону, із комп'ютеру, із планшету. Також от назва резюме, то я рекомендую називати резюме там ваше прізвище, ім'я, можливо, додати позицію, на яку ви претендуєте. Тобто видаляти, якщо ви колись резюме створювали, то там, як правило, стандартна назва чорно-білий шаблон там або блакитно-білий шаблон резюме тощо. Видаляйте і пишіть ваше прізвище, ім'я, це допоможе. Ось. Щодо обсягу, оптимальний варіант – це 1-2 сторінки, і ми в цілому наймали багато разом дизайнерів з Колею, навіть сьогодні вже кілька кейсів з такого успішних привели. Ми бачили багато резюме, і вони бувають дуже різні, починаючи від однієї сторінки, скажу чесно, навіть бачила, що це може бути півсторінки, так не рекомендую робити, може бути там суто текст. Хочу запитати, що ти думаєш щодо обсягів, і які ти вважаєш як хайрінг-менеджер обсяги оптимальними? Да. Загалом я окей з тим, якщо і буде більше 2 сторінок, головне, щоб там було що написати, тому що, ну, типу, лити водичку в резюме, ну, немає сенсу, тому що там має бути інформація по факту. Загалом такий цікавинка, да, от цей обсяг резюме в 1 сторінку, це такий, він склався історично, це вже карго-культ. Це ще з тих часів, коли резюме роздруковували, і коли, наприклад, в тебе резюме займає більше 1 сторінки, його могли роздрукувати, і друга частинка, там другий чи третій листочок, вони могли десь загубитися, випасти, і тому не рекомендували. Зараз загалом читають всі резюме в електронному вигляді. От як Яна зазначила, це може бути PDF-ка, буває таке, що і посилання можна скидати просто. Тому я окей з тим, щоб читати більший обсяг. Головне, щоб там було що читати. Ось. Ну так, дійсно залежить від ролі, тобто коли ми спілкуємося там з людиною, умовно, 10 плюс років релевантного досвіду в сфері, то так, якщо, наприклад, це людина, яка шукає першу, другу роботу, це, можливо, світчер, то можна зберігати такі обсяги 1-2 сторінки, як правило, цього достатньо. Тобто подумайте, як це можна оптимізувати, можливо, спробуйте просто зробити кілька форматів, кілька шаблонів. Ось, і от такий важливий момент форматування. Ну, здавалось би, елементарна річ, всі вміють користуватися там або Google документами, або шаблонами, ось такими редакторами. Проте форматування – це прямо біль, це те, що я бачу кожного разу на самих різних позиціях, починаючи від самих сеньорних кандидатів, розробників, так, ну, тобто людей, які вміють користуватися комп'ютером, але все ж таки не ідеальні відступи між рядками. Може бути, наприклад, нечитабельний шрифт, може бути яскравий шрифт, або, наприклад, занадто там, не знаю, жовтий шрифт на білому фоні, його важко читати. Плюс самі шрифти, щоб вони були розбірливі, такі, які легко сприймати оку. Шрифт має бути, там, як правило, розмір 10-12, він є оптимальним. Тому, будь ласка, звертайте увагу на форматування, на всі деталі. Також поділіть резюме на розділи для того, щоб документ був зрозумілий та легко орієнтував вашого майбутнього роботодавця, куди дивитися. На екрані ви також бачите таке доволі типовий шаблон, але, як на мій погляд, він виглядає доволі вдалим для початківців, для світчерів, через те, що в нас тут є акуратна невелика фотографія, ім'я, позиція, є самері, є досвід роботи, є освіта, є контакти і скіли виділені крапками, основні. Тому такий шаблон я би рекомендувала використовувати. Вони можуть бути різні, там різні з кольорами, ви вже вибираєте на свій смак, але я рекомендую дотримуватися нейтральності, такого професійного тону. Я би не рекомендувала робити резюме дуже креативними. Я бачила резюме в форматі гри, тобто там якесь посилання, відкривається гра, ти маєш там різні анімації, девелопери більше свій досвід таким чином показували. Це доволі цікаво, але не завжди інформативно. Тому
незважаючи, що у вас обов'язково є ваш власний стиль, так, в оформленні, але не забувайте про професійність і дотримуйтесь такої нейтральності. Так, я б ще хотів додати, що резюме, воно повинно бути доволі передбачуваним, да? Тому не перевидумуйте велосипед, як то кажуть. Зробіть так, щоб ті елементи, які у вас повинні бути в резюме, вони знаходилися у відповідних місцях, щоб той, хто подивиться це резюме, він подивився і він легко считав, відсканував це резюме без лишніх когнітивних зусиль, як то кажуть, да? Тому що навіть дизайнерські резюме, насправді, вони не повинні бути такими, да, дизайнерськими. Достатньо теж, я теж плюсую до того, що вони повинні бути такі нейтральні, там повинно бути легко знайти всю потрібну інформацію, і інформація повинна бути в тому обсязі, щоб було легко скласти уявлення, хто ви, да, і які у вас є навики. Угу. Там сьогодні ще подивимося на реальних прикладах, які можуть бути помилки, десь порекомендуємо, як можна виправити. Тому рухаємось далі. Один із важливих пунктів, який має бути в резюме, це таке коротке summary. Що це таке? Якщо ви колись бачили, якщо ви колись створювали резюме, шаблон резюме бачили, то ви звертали увагу, що є такий блок, як summary, що туди писати, навіщо. Це, якщо коротко, то такий вступ до вашого досвіду, який розкриється далі врешті резюме. Тобто вам варто надати цікаву та змістовну інформацію, яка зацікавить роботодавця і змусить його далі вивчати вашу кандидатуру. Тобто це такий собі загальний огляд досвіду, який має привертати увагу роботодавця, він має бути яскравим, конкретним. Тут рекомендую підкреслити свої сильні сторони та цінність, яку ви принесете на нове місце роботи. На екрані ви бачите також скріншот, як на мій погляд, вдалого summary, там де людина пише, що він фронтенд-девелопер з 1 роком комерційного досвіду, на початку шляху працював з такими-то технічними моментами, які там для технічного спеціаліста мають сенс, зараз зацікавлений в такому-то розвитку, зацікавлений в пошуку роботи, нового досвіду та розвитку себе як спеціаліста і як людини. Коротко і влучно, не переказує, знову ж таки, увесь там той досвід, який в резюме розкритий, але дає загальне summary. Це і є метою цього блоку. Ось. Да, тут працює такий принцип: краще написати менше по суті, чим розписувати багато, але того, що не дасть ніякого контексту чи сенсу. Тому тут такий принцип: менше значить краще. Так, погоджуюсь, і знову ж таки економимо місце, щоб це було стисло та структурно. Що стосується досвіду роботи, я пропоную розглянути, що має бути включено в цей розділ. Почнемо з назви посади, вказуйте вашу останню або поточну посаду, а також основну сферу діяльності, з якою ви займалися в цій ролі. Наприклад, на скріншоті ви можете побачити, що це там посада IT-рекрутер. Далі назва компанії та локація. Назву компанії можна зробити клікабельною, тобто зашити туди посилання для того, щоб роботодавець міг одразу потрапити на сайт цієї компанії і зорієнтуватися, що це таке. Локація. Вже проговорювали, що якщо ви зараз за кордоном або по Україні, деякі позиції вони вимагають роботи в офісі для того, щоб швидко зорієнтуватись, ви у Києві, чи у Львові, чи в Житомирі. Тримайте цю інформацію в резюме, пишіть це також в останньому місці роботи і в попередніх, якщо ви, наприклад, переміщалися, якщо це, наприклад, був якийсь досвід роботи за кордоном десь, це також важливий момент, не втрачайте можливість це підкреслити. Далі йде короткий опис компанії, де ви працювали. Бо, як ми знаємо, є всесвітньо відомі бренди, а є такі більш локальні, і не завжди буде зрозуміло, що це за компанія, яка її сфера діяльності. Тож я рекомендую в дужках, наприклад, внизу додати трохи про компанію. Сфера, чи це IT-компанія, чи не IT, чи це логістика, чи це сфера освіти тощо. Тому є сенс додати трохи контексту, щоб зайвий раз рекрутер, наприклад, не гуглив цю інформацію. Ви можете одразу надати
ці деталі. Що стосується періоду роботи, вказіть точні дати, щоб роботодавець міг оцінити ваш досвід в контексті тривалості. Вказуйте і рік, і місяці. Не завжди тільки роки виглядають конкретними, особливо якщо людина часто змінювала роботи, це і не вказує місяці, скільки вона працювала, іноді там це може бути 2 місяці, а іноді цілий рік людина була на цій ролі, тому це зовсім різні речі, вказуйте цю інформацію. Якщо переходити до найбільш цікавого, то це ваші досягнення та обов'язки. Ви можете тут використовувати список пунктів, щоб структурувати цю інформацію, і вам варто вказати ваші ключові досягнення на посаді, ваші цінні внески, які ви зробили для компанії. Якщо говорити про обов'язки, ви також їх маєте вказати, і тут варто зрозуміти, яка взагалі різниця між обов'язками та досягненнями. Обов'язки – це, наприклад, для рекрутера, це те, що ми базово робимо, це повний цикл хайрінгу, це комунікація з кандидатами тощо. А от як досягнення можна виписати, що, наприклад, скоротили витрати на найм на 20% шляхом оптимізації процесу. Ось це вже буде досягнення. Тобто часто тут якісь вимірювані показники, відсотки, цифри тощо. Не забувайте також перераховувати технології та інструменти, які ви використовували в своїй роботі. Для технічних спеціалістів це може бути одне, там мови програмування, бібліотеки, фреймворки тощо. Для дизайнерів це може бути інше, для рекрутерів ще третє, але в будь-якому випадку варто додавати цю конкретику. Ось, наступний слайд. Ми подивимося, можливо, десь невдалі приклади, які ми бачимо. Наприклад, картинка зверху. Тут досвід роботи, позиція бізнес-аналітик, 1,5 року, невідомо в якій компанії. Тобто незрозуміло, яка компанія. 1,5 року, незрозуміло, чи це, тобто, точка фінальна от сьогодні, і 1,5 року назад людина приступила і до сьогодні працює 1,5 року на цій посаді. Чи це ці 1,5 роки було 2 роки назад, не знаю. Тому варто додавати конкретику із тим, де ви працюєте, скільки ви працюєте, на якій позиції. Наступний скріншот, наприклад, тут зовсім не розписані обов'язки, і тут немає місяців роботи. Тобто також 17-18, 16-17, незрозуміло, чи були якісь перерви в досвіді, чи не було. Тут варто додавати також конкретику для того, щоб роботодавець міг орієнтуватися. І останнє – це будьте обережні з резюме, які генеруються автоматично, не автоматично, але які пропонуються на Work.ua, Робота.ua, тобто на джоб-сайтах там є функція згенерувати резюме. Будьте з цим обережні через те, що часто там можна зустріти такий мікс мов, тобто там опит роботи російською, помічник бухгалтера українською, далі тут знову російською, далі українською, тому будьте з цим обережні, краще використовувати взагалі такий авторський шаблон, як ми показували до цього. Якщо вже там робите на джоб-сайті, то хоча б слідкуйте, щоб умовно роль писати з великої букви, це важливий момент базової грамотності. Тому будьте обережні з цими резюме з джоб-сайтів. Якщо все ж таки вирішили там, то слідкуйте, щоб воно все одно виглядало красиво. Так, далі переходимо до професійних навичок, так званих hard skills. Що це таке? Це такі навички, які є конкретними та вимірюваними. Наприклад, це можуть бути мови програмування, інструменти аналітики тощо. Я рекомендую переконатися, що ви вказали і перелічили всі важливі та актуальні hard skills, проте при цьому не варто і вказувати занадто багато. Часто зустрічаюся, коли технічні спеціалісти дивляться резюме, наприклад, джуніор-спеціаліста, і джуніор-спеціаліст пише, що він знає просто все. Тобто, умовно, один джуніор-спеціаліст закриває цілий департамент фронтенд-девелоперів та різних рівнів сіньоріті. Тому тут не перебільшуйте, по факту те, що вивчали, те, що знаєте, те вказуйте.
Що стосується софт-скілів, це такі соціально-комунікативні навички, які допомагають вам ефективно спілкуватися та працювати в команді. Рекомендую звернути увагу на такі вміння, як комунікація, лідерство, адаптивність, робота в команді тощо, але знову ж таки оцінюйте реально свої софт-скіли, роль, на яку ви подаєте та подаєтеся, щоб не було такої ситуації, от як в мемі, і також подумайте там умовно, якщо ви розглядаєте роль бухгалтера, та чи варто бухгалтеру там на перше місце ставити комунікабельність, якщо це позиція, яка передбачає часто роботу з цифрами, з аналітикою, з даними, яка передбачає більш таку точність, чи має бути там бухгалтер прям дуже комунікабельний. Я думаю, що хайрінг-менеджери, там спеціалісти, які шукають, вони задумуються над тим. Тут краще на перше місце висунути якісь скіли аналітичного мислення. Це буде більш влучно для такої ролі. Ось. Також, база, так, але пишіть правду, уникайте шаблонів, думайте, наскільки доречні ці компетенції для конкретної ролі. Ось, далі вказуйте курси, які ви успішно пройшли та які стосуються вашої професійної діяльності. Якщо ви закінчили курси, там, умовно, макраме, їх, напевно, не дуже доречно вказувати на позицію QA-інженера. Давайте лінки на сертифікати та на дипломи, щоб роботодавець міг клікнути, відкрити і подивитися, що це дійсно реальний сертифікат, який верифікований освітньою платформою. Наступний пункт – це вища освіта. Вказуйте університет, спеціальність, період навчання. Не забувайте також про додаткові курси. Можливо, ви мали 2 вищі освіти, там паралельний курс або якісь спеціалізовані програми, можливо, десь по обміну навчалися тощо. Це також варто вказувати. Що не варто вказувати? Не варто вказувати школу. В резюме це недоречно. Якщо ви ще навчаєтесь, то краще вказати просто початок навчання, що ви вже навчаєтесь в університеті, і це зрозуміло, що ви ще студент. Ось, не забувайте вказувати рівень володіння мовами. При цьому рекомендую використовувати загальноприйняту статистику, не статистику, а загальноприйняту систему оцінки рівнів мов. Тобто ви можете подивитися, які можуть бути рівні, бо я за весь час дуже бачила цікавих таких рівнів, як Upper Elementary або Pre-Beginner тощо, яких насправді в такій класичній системі не існує, але люди не подумали, придумали собі такий рівень. І тут також варто вказувати чесно, бо якщо, наприклад, позиція вона передбачає спілкування з іноземним замовником, то безрозмовною там англійською, скоріш за все, не обійтися, і на інтерв'ю це будуть перевіряти. Ось. Також, якщо у вас є рекомендації з попередніх місць роботи, ви можете виділити їх в окремий блок у вашому резюме. Це допоможе підтвердити ваші досягнення з погляду колег та керівництва. Ось, і рухаємося далі. От що стосується репутації, взагалі рекомендацій, цьому присвячую окремий слайд. Не варто робити так, от як на гівці, не варто спалювати всі мости, як на екрані, адже роботодавець може запитувати рекомендації з попередніх місць роботи, тому будьте готові до цього. Заздалегідь підготуйте список контактів, які можуть надати фідбек позитивний про вас. Що стосується лайфхаків, то тут можна додавати рекомендації з ваше резюме або в профіль LinkedIn, про який ми раніше говорили, і це покаже вашу цінність через думку колег або попередніх роботодавців. Також можна запитувати фідбек після закінчення профільних курсів. Ви можете звернутися до куратора з проханням про рекомендацію. І такі рекомендації можуть бути дуже цінними, адже куратори, вони оцінюють ваш прогрес та зусилля під час навчання. Коль, можливо, ти зорієнтуєш, чи був в тебе досвід надання таких рекомендацій, чи взагалі студенти зараз часто користуються такою опцією? Загалом я тільки за, щоб написати відгук від куратора. Є така можливість в LinkedIn, але не всі знають, що таке можна робити. Хтось не знав, хтось думав, що це тільки найкращим. Всі, хто просить, всім стараюся відписати і пояснити, і дати фідбек. Тому користуйтеся цим, можете запитувати. Якщо навіть куратор цього не знає, ви можете сказати, а от в LinkedIn є така функція, чи не проти ти мені лишити
рекомендацію. І це можна вважати як такою прикольним бонусом для джуніор-спеціалістів, ще не маючи повноцінної роботи, але мати вже рекомендацію від людини, яка рівнем постарше. Ось. Угу. Ну, взагалі, це важливо тримати контакти з більш досвідченими спеціалістами в вашій галузі, тобто вони можуть дійсно стати потенційними джерелами рекомендацій або навіть менторами. А також при зміні роботи я дуже рекомендую прощатися етично з попереднім роботодавцем, виконувати свої зобов'язання до кінця. Тобто, якщо ви пообіцяли відпрацювати 2 тижні, допрацюйте до кінця, тримаючи обличчя, так повністю виконати свої зобов'язання, і знайте, що завжди до цього роботодавця можуть звернутися по рекомендації, навіть якщо це ви змінюєте сферу, тобто переходите там умовно з не IT в IT, IT-роботодавець, IT-компанія може звернутися до попереднього для того, щоб уточнити, як вам працювалося разом. Тому дуже рекомендую турбуватися про свою репутацію, бо ринок, він не такий великий, як ми можемо собі думати, і дуже важливо мати хорошу репутацію. Ось, що ще важливо сказати, під час співбесіди, от я також не рекомендую занадто критично говорити про попереднього роботодавця, тобто такий варіант, от він поганий, я хороший, або там всі погані, я хороший, тільки я працював, всі інші не працювали, там біда, там такий токсичний колектив і так далі. От я б так не рекомендую казати. Навіть якщо у вас були проблеми, і ви там розумієте, що вам треба міняти роботу, треба змінювати місце, я завчасно рекомендую подумати про формулювання, тобто як ви про це скажете, бо завжди одну і ту ж саму думку її можна донести просто різними словами. От подумайте над таким нейтральним вордінгом, який нікого не образить, але який дасть зрозуміти, чому ви йдете, що ви шукаєте щось інше тощо. Тому просто подумайте наперед, як це можна донести до людей, з якими ви не знайомі, які там не в вашому контексті. Ось. Так, тому що покажу іншу сторону, да, наприклад, якщо дивитися на це з точки зору роботодавця, в нього може скластися відчуття, що навіть якщо ви спрацюєтеся разом, то наступного разу, коли цей співробітник уже буде йти кудись далі, він так же само відгукнеться про вас. Тому можна дуже етично, дуже нормально можна донести будь-яку інформацію, але просто треба підібрати правильні слова. Ось, я ще хотів додати про те, щоб піклуватися про свою репутацію. Насправді, от оці локальні ком'юніті, там дизайн-ком'юніті, HR-ком'юніті, ком'юніті якихось там девелоперів і QA і так далі, вони доволі такі тісні, і якщо є якийсь недобросовісний кандидат або є якась компанія недобросовісна, це дуже швидко вспливає на поверхню, тому краще поводити себе, як то кажуть, етично, добре, і коротше, буде все нормально. Та турбуватися про своє ім'я, бо дійсно здається, що ми всі живемо в великих місцях, в містах точніше, але ком'юніті від нього нічого не приховаєш. Да, навіщо вам ці скелети в шкафу, якщо ви колись станете суперкрутим розробником або дизайнером, а потім згадають, як ви поводились неетично колись 10 років тому. Я, звісно, утрую, але насправді це про етику. Окей. І вже фінально ми будемо зараз говорити про такі деталі в резюме, які важливі, які от такі, здається, що нюанси, але на них звертають увагу. Перш за все, ми вже говорили про це сьогодні, додавайте клікабельні посилання в ваші резюме, тобто на портфоліо, на соцмережі, на той самий там Telegram, наприклад, як вас знайти, на LinkedIn тощо. Це дрібничка, але вона має велике значення, бо коли, наприклад, LinkedIn-сторінка, вона має там багато символів, конкретно ваша сторінка. Якщо воно не копіюється, людина там починає руками набирати, і так LinkedIn, портфоліо, Telegram, це займає багато часу, буде набагато зручніше. Якщо ви одразу вставите посилання, це буде легко зробити в один клік.
Ось. А наступний момент, можливо, десь не дуже очевидний, але дуже рекомендую переконатися, що ваш досвід, який ви вказуєте в резюме і у вашому LinkedIn профайлі, що вони співпадають. Часто бачу, що досвіди не співпадають, тобто вказані або різні компанії, або різні ролі, або різні періоди часу. І тоді не зрозуміло, якому джерелу довіряти, бо і резюме, воно умовно вже там для роботодавця є як джерелом інформації, але профіль LinkedIn, він також там публічний, так, і кандидат вказує посилання в резюме на цей профіль, ти на нього заходиш, а там зовсім інша інформація. І незрозуміло тоді, куди дивитися, чому вірити. Я рекомендую, щоб LinkedIn – це був такий варіант вашого резюме електронного та умовно, яке швидко редагується, аналогічний із резюме. Тобто LinkedIn і резюме, вони мають співпадати по своїй наповненості. Якщо є от різнобій, то дійсно не знаєш просто, куди дивитися. Наступний пункт – не забувайте вказувати про свою волонтерську діяльність, про участь в різного роду студентських організаціях. Ці досвіди можуть говорити про вашу соціальну активність та лідерські якості, плюс студентські ком'юніті, вони також доволі такі сильні, і люди часто знають когось або заочно, або перетиналися в студентські роки тощо. Тому якщо ви таким займалися, напишіть, це буде плюсом в резюме. Що стосується соціальних мереж та фото, я поставила тут такий смайлик, який задумався, бо це питання контроверсійне і немає єдиної відповіді на нього. Що стосується фото, почну. Дехто категорично не рекомендує додавати фото, хтось навпаки каже, що це must have. Я схиляюся до того, що фото краще додати, якщо у вас є професійне, не професійне фото з точки зору, що це з професійної фотосесії, з точки зору, що воно доречне для пошуку роботи. Тобто це фото має бути ваше обличчя, портретний режим, без зайвих деталей, без дуже там яскравих кольорів, можливо, без дуже яскравого макіяжу, тобто доволі нейтральне те, яке показує вас як професіонала. Хтось не рекомендує вставляти фото, як на мій погляд, то в режимі особливо зараз ремоуту, коли часто співбесіди онлайн, коли робота онлайн, коли ми один одного можемо навіть там в житті ніколи не перетинатися, працюючи роками в одній компанії, вставити фото в резюме доречно, бо ви вставляєте фото, потім підключаєтесь на дзвінок, включаєте камеру, я там бачу, що це одна людина, ми почнемо працювати і все окей. Бо якщо, наприклад, ось ця йде така цілковита анонімність, це трохи також насторожує. Тож рекомендую зробити фото доречне, стримане і акуратно та вставляти його в резюме. Що стосується соцмереж, то цей момент також я ще до нього ставлюсь цілком нейтрально, але знаю, що не від одного хайрінг-менеджера я чула хайрінг-менеджер, раптом, що це людина, яка технічний спеціаліст, собі шукає в команду людину. Тобто я як рекрутер хайрінг-менеджеру допомагаю, ми працюємо в парі, і в парі ведемо цей хайрінг-процес. Я не один раз чула, що типу, а на що тут Фейсбук, якщо там фотографії там з моря, з сім'єю тощо, а на що тут Інстаграм, якщо він не дає жодної професійної інформації. Тому з соцмережами я рекомендую, якщо ви ведете профільну, розвиваєте свій бренд, пишете про свою роботу, про пошук роботи, тобто якось розвиваєте себе в соцмережах, додавайте, це буде цікаво подивитися. Якщо у вас соціальні мережі такі, приватного характеру, так, там більше ваші особисті фото, і для роботодавця це не несе жодної такої інформації, то тоді краще цього уникати. Це не буде помилкою, якщо ви не вказали резюме, і тобто соцмережі в резюме, і соцмереж тоді можна лишити LinkedIn, він покриє ось цей блок. Напевно, Коль, в тебе запитаю, знову ж таки, дуже багато резюме початківців ти бачив, можеш дати від себе рекомендації, от як робити не треба. Да. Загалом дуже, от якраз ви бачите таких два пункти з хрестиком, да, тобто чого не варто робити або що треба якось підправляти, якось редагувати.
Так, не робіть дуже шаблонне резюме, або зараз дуже часто на деяких курсах є така опція – це створення резюме, і виходить так, що після курсу там 20 людей з однаковим типовим резюме виходять, а потім ці люди йдуть і подаються на одні й ті ж самі вакансії, і ти просто вже таке відчуття, що ти вже бачив це резюме. Тому не варто робити резюме прям під копірку після курсів. Краще розкажіть про свій релевантний досвід і, ну, скажімо так, що формат, він може лишитися таким же самим, але подайте ту інформацію, яку дійсно буде цікаво і варто прочитати про вас. Те ж саме про скіли. Дуже часто, особливо в дизайнерських резюме, бачив ці скіли там відмічені зірочками, крапочками, якимись там шкалами прогресу і так далі. Це теж не має сенсу. Достатньо того, щоб перелічити ці навички і вказати, можливо, де потрібно рівень цих навичок. Тому що там, наприклад, знання фотошопа на 50% мені важко зрозуміти, що це. Типу, людина вивчила фотошоп на 50%. Якщо чесно, я не знаю фотошоп на 50%, тому важко зрозуміти, що це. Чи це людина просто в 50% там випадків своєї роботи використовує Photoshop. Тому просто перелічіть навички, і цього буде достатньо. Да, і далі тут якраз блок уже від менеджера знаємо, від хайринг менеджера, ви вже чули сьогодні таке слово. Трошки поговорю я тепер. Що взагалом можу сказати як від дизайн-ліда, да? Побудьте дизайнерами свого резюме і портфоліо, але не з точки зору там наваліть купу шрифтів, кольорів і так далі, а застосуйте якісь дизайн-підходи, які допоможуть вам зробити якісне резюме і портфоліо. Що можна зробити? Є таке поняття у дизайні, в інтерфейсному дизайні, як коридорне тестування. Це коли ти робиш інтерфейс, дизайн інтерфейсу, а потім ідеш якби по коридору офіса і даєш покористуватися комусь, хто не в контексті. Да? Проведіть коридорне тестування свого резюме, а може й портфоліо. Да? Тобто зробіть їх. І, можливо, там, не знаю, при якійсь нагоді покажіть друзям, да, типу, прочитай, подумай, що ти взагалі думаєш про те, що тут написано, або чи все тобі тут зрозуміло. Тому можна зробити такий невеличкий тест. Друге, що тут працює, це, я вже сьогодні про це говорив, це краще менше, але по суті. Да? Тому власне, у портфоліо, якщо ми говоримо про вакансії, в яких потрібно мати портфоліо, наприклад, то краще мати декілька цілісних кейсів, ніж багато різношерстних. Це особливо стосується кандидатів, які свідчаться із суміжних професій. Наприклад, граф-дизайнер, UX-UI-дизайнер, або, наприклад, це може бути якийсь там, не знаю, вид фронтенду, да, там, наприклад, або це може мобільна розробка, може бути там з веб-розробки можуть прийти люди. Тому краще тримайте ті кейси у портфоліо, які стосуються тої вакансії і тої посади, на яку ви подаєтеся. Тому що я як людина, яка буде це все дивитися, я не зрозумію, типу, чи в правильне місце людина прийшла подаватися. Да? Тобто я хотів би побачити той досвід, який буде перекликатися із вакансією, яку ми відкриваємо. І ще такий момент, що залучіться під фідбеком і підтримкою від більш досвідчених спеціалістів. Ми сьогодні вже говорили про старших колег, ну, старших мається на увазі по уже довше, які працюють. Також проговорили про менторів, про кураторів курсів. Тому ці люди теж можуть допомогти вам підготувати більш якісно резюме. Про співбесіду. Загалом, перед тим, як подаватися на вакансію, подивіться, почитайте про компанію, типу, що взагалі це за компанія, і на яку ви посаду, в принципі, подаєтеся. Тобто, скажімо так, якщо ви дійдете до етапу співбесіди далі там з рекрутером, то ви повинні хоча б пам'ятати, типу, на яку ви вакансію, типу, з якими обов'язками ви подавалися. Я, звісно, трошки утрую, да, але все-таки можна цю інформацію дослідити. Також, якщо говорити про компанії, то можна
почитати, подивитися, що ця компанія з себе уявляє. В більшості компаній є соцмережі, є веб-сайти, от перегляньте, подивіться їх, можете подивитися, що пишуть на Доу, можливо, відгуки є в цій компанії. Також можна дивитися відгуки на такій платформі, як Clutch. Це міжнародна платформа, де технологічні компанії, вони теж є рейтинг цих компаній, і там, скажімо так, компанії, які співпрацюють з іншими компаніями, вони можуть залишати одна про одну фідбеки. Тому можна ще там почитати. Про перші проекти. Дуже тяжко, коли на вакансії просять досвід роботи, а досвіду роботи немає, тому що немає роботи, і це такий замкнутий круг. Про перші проекти, як вони взагалі, де їх можна шукати, знаходити. По-перше, це проекти від друзів, знайомих, від знайомих. Впевнений, що в багатьох із вас є знайомі, які мають якісь міні-бізнеси, мікробізнеси, і цим бізнесам потрібен і дизайн сайту, можливо, і розробка сайту, можливо, і так далі. Тобто, знову ж таки, спілкуйтеся, дізнавайтеся про потенційно, чим би ви могли бути корисні комусь зі своїми навичками. Але тут я би ще таке додав, що коли ви це робите, старайтеся не робити це безкоштовно, тому що безкоштовно люди вони не відчувають цінності в цій роботі або в цій послузі, яку ви надаєте. Тому це може бути хоча б якась символічна плата, але щоб, знову ж таки, вам буде приємніше робити, коли люди цінують вашу роботу. І вже потім ці проекти можна якось зазначати у резюме як проекти. Тут, до речі, по-моєму, в чаті було таке питання, чи можна про роботу писати. От так, можна писати попроектно, і от це якраз варіант того, щоб показати, що це був там такий проект у вас. І також старайтеся враховувати контекст людей, які будуть дивитися на ваше резюме і портфоліо. Чому? Тому що не завжди людина сидить за широким монітором, не завжди вона сидить взагалі за комп'ютером. Це може бути читання зі смартфона, а можливо навіть з телевізора, тому що різний може бути контекст. Тому зробіть так, щоб і резюме, і портфоліо, воно виглядало добре, з якого б екрана його не відкрили. І ще останній такий хрестик на цьому слайді червоний. Не вказуйте курс як комерційний досвід, тому що насправді це не комерційний досвід. Ви прийшли, ви навчилися, ви робили ці проекти на курсах. Так, ви їх робили, їх можна вказувати в резюме, але вкажіть з такою позначкою, що це навчальний проект. І тут ви і роботодавця не обманете, і людина, яка буде перевіряти дивитися на ваше резюме, вона зрозуміє, що це був за проект. Тому що насправді навчальні проекти, вони дуже легко впізнаються, що в портфоліо, що в резюме. Коли ти читаєш там три резюме, і там 2 з них має однакові проекти, ти думаєш, а що люди працювали в одній компанії чи над одним проектом і тепер шукають роботу, але насправді ми зазвичай з Яною розуміємо, що це якісь роботи з курсів, тому дуже буде обідненько, якщо виявиться потім пізніше, що це був не комерційний проект. Тут у мене все по цьому слайду. І так, да, про портфоліо без комерційного досвіду. Загалом, якщо ми вже так більше пішли в глибину самого резюме, то як же взагалі наповнити якоюсь інформацією, тому що от саме досвід, це такий основний жирок, який повинен бути в резюме. Тобто це те, що в ідеалі повинно займати найбільше місця в цьому документі. І як же його взагалі описати, коли на жаль, немає ще, тому що ми всі починали з чогось. І, по-перше, зберіться, і більшість з нас проходили курси, оформіть роботи з курсів у портфоліо. Знову ж таки, нагадаю, що з позначкою, що це навчальний проект.
По-друге, робіть так звані пет-проекти або концепти чогось. Тобто, що таке пет-проект? Це якийсь ваш власний проект. Ви розумієте, що якийсь сайт або сервіс там працює не так добре, як би хотілося. Ви знаєте, як його покращити. Будь-то ви дизайнер, будь-то девелопер, або якщо ви QA, ви знаєте, як би можна було якусь стратегію застосувати з тестування цього сайту або застосунку. Тому робіть пет-проекти, оформляйте їх як проекти, і це теж можна зазначати як проекти в резюме. Те ж саме стосується концептів. Це більше така дизайнерська штука, або навіть в розробці теж, я думаю, можна зробити концепти. Якщо ви дизайнер або девелопер, робіть концепти, це якісь цікаві штуки, які потенційно було би можна показати в своєму портфоліо. Ще один із варіантів – долучатися до соціальних або волонтерських проєктів. Ми живемо в Україні, у нас уже другий рік іде війна, і зараз дуже багато соціальних волонтерських проєктів. Це така неочевидна, скажімо, неочевидний такий момент, де можна взяти участь у соціальному проєкті і отримати, по-перше, досвід з нього, і, по-друге, вказати його в вашому резюме. Також можна вказувати досвід роботи з онлайн-платформами, фріланс-платформами, як Upwork, Freelancer і так далі. Загалом тут десь в чаті теж було питання про те, що чи можна досвід роботи писати в фріланс-проекти. Так, можна. Ну, тобто це, знову ж таки, ви вказуєте роботу якби по проекту. Да? Тобто у вас був такий-то проект, і його можна вказати. Особисто я тут би хотів трішки зачепити ще момент з фрілансом для початківців. Це така дуже якби приваблива пропозиція, да, почати з фрілансу, але я якби сторонник того, щоб не починати з фрілансу, тому що на фрілансі, скоріше, ви не спеціаліст, та якийсь там дизайнер, розробник UA, ви більше як підприємець, тому що ви, крім того, що ви говорите, тобто ви виконуєте свої прямі обов'язки, ви ще повинні займатися і пошуком клієнтів, і займатися переговорами з клієнтами, і розуміти цінову політику, і дуже-дуже багато всього. Якщо ви готові і у вас є розуміння, як це правильно робити, без проблем. Але мінусом є те, що і на початку шляху краще мати когось старшого під боком в команді, хто зможе вас направити в правильне русло. Тому професійний досвід набагато легше здобувати, коли поряд з вами є команда схожих спеціалістів або і наставник. Про проекти своїм знайомим вже говорили, не буду повторюватися. І ще можна розвивати професійні соцмережі, тобто це не тільки LinkedIn, це може бути Instagram як платформа, ви можете публікуватися там як спеціаліст, да, і розвивати свій власний бренд. Ось, це по таким лайфхакам. Так, і переходимо до блоку з розбором резюме. Я їх завчасно відкрила, тож пропоную розібрати резюме, а потім вже повернутися до питань. Можливо, ми зараз в розборі резюме просто на деякі питання дамо відповідь, і це буде доречніше. Так, починаємо. Я резюме вже відкрила. Мій екран видно, правильно? Так. Ми будемо по черзі. Спочатку Яна, потім, якщо мені що буде додати, я потім вставлю свої 5 копійок. Окей. Тоді резюме Аліни. Перше, хотіла би зазначити, що шаблон в цілому хороший. Мені подобаються спокійні кольори, які вибрані. Зрозуміло, куди дивитися, про що буде йтися мова, тому шаблон в цілому виглядає добре.
Я бачу іноземний номер телефону і при цьому не бачу локації. Тобто локації в резюме я не знаходжу. Тому припускаю, що Аліна зараз за кордоном, а розглядає вакансії вона чи то в тій країні, чи то в Україні, де конкретно вона знаходиться, як вона там планує, наприклад, покривати питання з податками, якщо людина там за кордоном мала б працювати на українську компанію. Це такий нюанс, про який я також одразу думаю. Тому не бачу тут локації і не зрозуміло, де людина зараз знаходиться. Рекомендую це додавати. Бачу, що вказані клікабельні контакти, клікабельні посилання, ось LinkedIn, Telegram, це великий плюс, але бачу також вказаний профіль на Джині. Якщо чесно, його можна не вказувати, бо це, ми вже сьогодні говорили, така платформа для пошуку роботи, де контакти якби закриті, і рекрутер може пропонувати вакансію, тим самим це такий запит на відкриття контактів. Якщо в мене вже резюме є під рукою, то мені по факту відкривати контакти з Джині немає сенсу, бо в мене ці контакти вже є в резюме, і саме резюме в мене вже є на руках, тому тут профіль на Джині, він не такий важливий, як інші, і взагалі я майже не бачила, щоб люди вказували свій профіль на Джині як лінку, тому немає сенсу тут її дублювати. Що стосується блоку з досвідом роботи, освітою тощо, тут рекомендую трохи поміняти через те, що в нас освіта на першому місці, хоча мав би бути досвід роботи або навіть проекти, та бо ось тут досвід роботи, він не релевантний до ролі, на яку людина зараз претендує, тому в будь-якому випадку освіту ми зміщуємо в самий низ, а тут лишаємо досвід роботи та проекти, над якими людина працювала. Ось. І що стосується досвіду, я також бачу, що, наприклад, тут вказана роль, місце роботи та період роботи, такий великий, не вказані місяці, але коли тут мова йдеться про там 10-11 років, так, то, можливо, місяці можна упустити. Якщо ви часто міняли роботу, і там 5-6 робочих місць у вас є, і при цьому дати дуже, за один рік ви там 3 роботи, не знаю, поміняли, тоді краще місяці вказувати, щоб розуміти, де ви були довше, де ви були швидше, завершили співпрацю. Тож бачу, що тут роки вказані, а ось, наприклад, в наступному позиція є, місце є, а от років уже немає. Якщо ви вибрали для себе такий формат оформлення місця роботи, то ви його тут дотримуєтесь, додайте роки. Ось. Я також не проговорила, але зараз, напевно, скажу, що ми будемо по резюме проходитися базово, бо ми обмежені таймінгом, тобто я зараз не вчитуюся в кожен рядок, бо в нас по факту немає якоїсь конкретної вакансії, під яку ми дивимося людину, тому ми будемо давати коментарі по базовому оформленню. Але навіть дивлячись так на перший погляд, побачила, наприклад, що ось тут, якщо малась на увазі комунікабельність, то в кінці втрачена буква. Це така дрібничка, але на яку би варто було звернути увагу. Це такі основні моменти, які побачила по цьому резюме. Є такі позитивні моменти. Особливо подобається, що шаблон такий класний, але є моменти, які ще варто допрацювати. Коль, можливо, щось зі свого боку додаси. Да, я, до речі, хотів би сказати декілька слів про цю про робочий досвід, і тут він, в принципі, є, але там внизу, аж в самому низу, там є ще Project Experience, це, скоріше за все, досвід, який пов'язаний з QA, тому що кандидатка пише, що вона Junior QA. Я би виніс його на перше місце, але вже описав би з точки зору проекту, що відбувалося, тобто вона пише тут якісь штуки, які вона робила, і я не дуже в курсі, що вони, я чув про них, але я розумію, що їх би можна було описати в ключі того, що відбувалося на проєкті. Тобто, коли ви описуєте проєктний досвід, хоча б в якій сфері це був досвід, це був веб-сайт, чи це був якийсь застосунок, чи ще щось, можливо, інше. Дайте невеличкий контекст, і потім в рамках цього контексту покажіть, що ви робили, саме, власне, ви, не яку ви технологію застосовували там або підхід, а опишіть, тут, в принципі, написано, тобто створювала, тестувала там і документувала щось. Тобто тут загалом не вистачає цього проектного контексту. Я б його взагалі на самий верх виніс. І якщо у вас буде декілька таких проєктів, нехай вони навіть були не комерційними,
це непоганий старт. З цим можна починати пошук роботи. Що би я ще зробив? Можна було тут такі доволі стандартні штуки в софт-скілах написані, тобто комунікабельність, увага до деталей і так далі. Я б взагалі його об'єднав в одну стрічку і, можливо, якось більше скоротив і показав би разом з усіма іншими скілами. Але це в тому випадку, якщо у нас не вистачало би місця. Що ще з такого? Побуду сьогодні русофобом, я би російську не вказував взагалі. Достатньо. Зараз більше, робіть взагалі більше акцент на іноземні мови, супер, є англійська, є польська, українська, достатньо. Тобто цього було би добре. Так, Та погоджуюсь, бачила не один вже холівар на LinkedIn, тому ж щодо уточнення, що російську в наших умовах краще зараз не вказувати, тому знову ж таки рекомендую слідкувати за стрічкою новин в LinkedIn для того, щоб такі навіть дрібниці відслідковувати. Додам ще буквально один нюанс по оформленню обов'язків. Якщо звернути увагу, в якому форматі людина надає інформацію, то ось тут ідуть інфінітиви, тобто організовувати, презентувати, зацікавлювати тощо. А ось тут ідуть як результати. Тобто в минулому, тобто те, що людина робила. Якщо ви вибрали, взагалі для обов'язків дійсно вказувати краще в минулому, тобто те, що вже було зроблено. Якщо ви ось тут вибрали такий формат, показувати свої досягнення, свої обов'язки в форматі «я зробив», «я досягнув» тощо, то їх треба в першому місці роботи також вказати: організовувала, презентувала, зацікавлювала тощо. Тому також така дрібничка, але важливо звертати увагу. Так, рухаємось далі. Нам своє резюме надала Любов. Одразу зазначу, що Любов прислала резюме в двох форматах: і українською, і англійською. Ми зараз взяли українською для більшого розуміння, але хочу відзначити серйозний підхід, що було дві версії. З іншого боку, якщо ви подаєтесь на вакансію в IT, то краще використовувати все ж таки версію англійською. Це буде більш правильно. Що стосується самого резюме, як на мій погляд, тут не зовсім очевидне розташування фото, воно майже там на середині сторінки, хоча виглядає так, що його місце мало би бути ось тут біля ім'я та прізвища. Тому перший блок, він таке враження, що трохи поїхав через те, що фото ось тут, адреса тоді з'являється зліва, незрозуміло, відірвана від інших там контактів, які, як правило, всі тримаються купи. Я би рекомендувала отут перший блок точно переробити, подивитись, покрутити, які є ще шаблони, можливо, вибрати більш влучний. Що стосується досвіду, він вказаний правильно, тобто від останнього місця роботи до попередніх, бо іноді вказують навпаки. Спочатку самі давні місця і аж останнім місцем теперішнє місце роботи. Ні. В Любові тут вказано правильно, від теперішнього до більш давнього. Ось. Проте по оформленню ми дивимося, що тут компанія, позиція, період з місяцями, це класно. І от локацію вказує Любов. Вона вказує локацію тут Одеса, чомусь тут Одеса, наприклад, англійською вказано, тут українською, а там, де 048, взагалі не вказана локація. Тобто, якщо ви вибрали вказувати локацію, то дотримуйтеся однієї мови і тоді у всіх локаціях. Якщо це у вас там віддалена робота, можна вказати, що це був ремоут, наприклад, або місце вашого проживання. Тому звертайте увагу на це. По структурі, якщо дивитися далі, то тут десь половинка сторінки на іншому боці, так, буде. І тут, наприклад, bullet point трохи неочевидно розташовані. Як правило, якщо людина в список вибирається, то він тоді йде або список, або робиться дві колонки. А тут трохи так, начебто, ці крапки, не зрозуміло тоді, яку вони роль виконують. Тоді можна було все через кому умовно перелічити, воно би було таким суцільним текстом. Ось, я думаю, що якщо погратися із рядками, з інтервалами, можливо, взагалі це по резюме на одну сторінку влізло, тобто можна покрутити, подивитися. Що стосується додаткової інформації, тут ми бачимо, що вказана заміжня. Ця інформація ніяк не впливає на роботодавця при прийнятті рішення, тому це можна сміливо видаляти, це прям зайве. Я рекомендую видаляти заміжня, маю 2 дітей, подібне, не варто
варто вказувати. Наступний пункт такий цікавий також. Модерую жіночий чат вже 3 роки. Це, до речі, дуже так цікаве досягнення, і воно би було дуже доречне, якби людина, наприклад, подавалася на позицію ком'юніті-менеджера, або людина, яка працює з людьми, можливо, або людина, яка працює з соцмережами, бо це дійсно такий великий період часу, це така проактивність, модерація цього чату, але на позицію, на яку подається Любов, а це тестувальник, жіночий чат не дуже лягає, тому думайте, де це доречно, де недоречно. От якби це була ком'юніті-менеджер, СММник, щось пов'язане з роботою з людьми, було б тут можна вказати, тобто спокійно, такий навіть як варіант. Тут бачу, що, наприклад, крапки також трохи з'їхали, то якщо подивитися, то тут кілька відступів зайвих. Ось. І от по форматуванню бачу, що воно не ідеальне, бачила, що є десь зайві символи, от, наприклад, тут така коса лінія після крапки. Напевно, це просто одрубківка, так, але я рекомендую видалити, і от коли ви читуєте, прям пробігатися очима по всьому. Коль, можливо, тобі є ще що додати? Да, а може, будь ласка, вниз спуститися? Я хотів би відмітити, що Любов правильно вказала рівень англійської, тобто це от по цій системі, да, тобто B1, C2, тобто це от можна так зазначати мову. Да, загалом, мабуть, і такий мій загальний комент – це переробити з нуля це резюме, але з правильним форматуванням. Да? Тобто я не думаю, що це займе дуже багато часу, тому що, в принципі, вся інформація вже є. Тобто тут лишилося просто зробити правильне форматування. І це не займе, я думаю, що від сили там вибрати правильний шаблон і заповнити його, це там, півгодини, хвилин 40 від сили. Тому я би там, не для того, щоб не виправляти це, я би просто зробив заново з тою ж самою інформацією, лишню інформацію почистив би, але зробив би ще один підхід до створення резюме. Так, тобто наповнення воно є, просто спробувати шаблон. Як варіант, може навіть кілька шаблонів зробити, відправити 10 резюме з таким шаблоном, 10 таких і подивитися, де краще відгукується, таке зробити тестування. Тому як варіант. Окей, тоді йдемо далі. Дмитро, на перший погляд, мені так здалось, доволі солідне резюме, виглядає професійно. Що стосується коментарів, загальний вигляд в цілому мені подобається, стримані кольори, без зайвих дизайнів. Коли відкриваєш, прям виглядає як типове, наприклад, резюме девелоперів, які я бачу щодня на наші відкриті ролі. Тому по формату, по шаблону дуже класно. Що стосується проєктів, проєкти розписані, але не дуже зрозуміло, це проєкти фріланс, чи це проекти навчальні, чи це проекти в рамках компаній, чи це в одній компанії, чи це в різних компаніях, але читаючи summary, яке тут також хороше, де людина показує коротко про свій досвід і пише, що це трейні-девелопер, який знається вже на певних технологіях і зараз відкритий до нових позицій. Я роблю висновок, що це, скоріш за все ж таки навчальні проекти. Ось, і хотілося б окремо відзначити summary, дуже влучне, коротке і підходяще для такого CV. Що би я хотіла покращити, що би я рекомендувала покращити, тут вказані курси і додані одразу скріншоти сертифікатів. Це класно, що ви маєте скільки сертифікатів, це значні такі досягнення, але, наприклад, в такому форматі вони не зовсім читаються навіть по тому, хто видав цей сертифікат, коли, хто його отримав і тощо, тому ви можете перелічити курси, просто текстом прописати сертифікат з JavaScript, виданий такою-то школою, і зробити клікабельне посилання, яке буде в окремому вікні, в новому вікні виводити на повний ось цей сертифікат. Його можна подивитися в повному розмірі, верифікувати за допомогою QR-коду, і воно буде більш лаконічно дивитися. Тому що з
вашою кар'єрою, девелопер – це взагалі така професія, де постійно люди навчаються. Я думаю, що в якийсь момент стане так багато сертифікатів, що їх вже буде просто неможливо помістити на екран. Тому рекомендую зробити посилання. Далі ми будемо бачити резюме, де це вже зроблено, просто покажу, як це може бути. Тому ось так. Напевно, такі основні моменти також проговорила. Коль, можливо, додаси щось. Да, я трошки доповню. Загалом по проектам, да, вони відчуваються як навчальні, але я би додав ще якийсь невеличкий контекст. Тобто, скільки цей проект тривав, да? Навіть якщо він навчальний, він тривав місяць чи він тривав півроку, наприклад, це теж багато що означає. Друге, є опис проекту. Супер. Це дає розуміння, з чим, в принципі, кандидат працював. Є технологічний стек, це добре, але я би ще рекомендував додати, що саме з цим технологічним стеком, або що саме в рамках цього проекту робив кандидат. Тобто, технологічний стек добре, але я бачу Figma, це дизайнерський інструмент, але я припускаю, що Дмитро, він не дизайнер, да, тут, але, тобто, він вміє, скоріше за все, просто працювати. Тому було би більше контексту, було би зрозуміло, що взагалі робилося в рамках кожного з проєктів. Далі є блок зі скілами, з навичками, і він доволі такий об'ємний, великий. Що з ним можна зробити? В принципі, тут вистачає місця, да, але якби потрібно було чимось жертвувати, можна було би скоротити цей список, але не за рахунок того, щоб видаляти якісь компоненти, да, а їх можна групувати. Тобто можна погрупувати якусь там, не знаю, фронтенд, бекенд, там і так далі, якісь там допоміжні, наприклад, скіли. Загалом по книжкам я би, напевно, книжки не вказував. Це, в принципі, на співбесіді можна обсудити, якщо хочеться. Але за рахунок цього можна би було скоротити теж місце на резюме. Угу. Я би ще тут, напевно, відмітила кількість контактів, що, на мій погляд, плюс. Тобто Дмитро вказав і телефон, і Телеграм, і емейл, і Skype, і LinkedIn, і GitHub, і навіть там ресурс, який я як рекрутер не використовую, але так думаю, що це для технічного спеціаліста може бути цікаво. Плюс локація. Класно, бо, наприклад, можливо, хтось з рекрутерів не використовує Telegram в роботі, він тоді піде в Skype. Тому класно, що є різні контакти, це набагато краще, ніж коли приходить анонімне резюме взагалі без контактів. Тому за це лайк. Так, рухаємося далі. Тетяна надала своє резюме також на позицію Junior QA інженера. Це те, про що ми говорили на початку, що ця позиція доволі популярна і має високу конкуренцію. По загальному шаблону, по загальній структурі, загальному вигляду виглядає добре. Тобто мені трохи здається, що, можливо, при форматуванні поїхало фото, бо коли розтягувати його, краще тягнути ось тут за кутик, а не за сторони, але по-іншому, по тексту, по формату тексту виглядає все цілком доречно. Не дуже, можливо, єдине, що блок з фото та ім'я можливо зробити трохи меншим, тобто, бо воно займає приблизно 1/3 всього резюме, можна було б зробити трошечки меншим сам розмір тексту, саме фото, для того, щоб додати, далі проговорю, який важливий блок. Ще, напевно, такого не дуже очевидного в цьому резюме, тут контакти в самому низу. Я думаю, що це специфіка самого резюме, самого шаблону, але насправді не дуже типова. Як правило, контакти, вони вказуються вверху. Якщо б, наприклад, тут десь трошки зекономити місце, можна було б їх сюди поставити наверх. Плюс, наприклад, мені не вистачає в цьому резюме одного з тих блоків, про які ми говорили сьогодні, це summary. Тобто ми тут бачимо досвід роботи, ми бачимо тут додаткове навчання, ми бачимо базове навчання, ми бачимо, що тут було там кілька вищих освіт, кілька спеціалізацій. Класно, що людина так багато інвестує часу в своє навчання, але зважаючи ось на ці всі здобутки, зараз не дуже зрозуміло, чому людина розглядає позицію QA-інженера, чому відбувається цей свіч. І якраз
summary, воно могло би додати ось цей блок про мотивацію, чому так відбулося, чому ця сфера зараз зацікавила, чому ця конкретна вакансія та ця конкретна компанія зацікавила. Тому я би дуже рекомендувала ось тут додати персоналізації, додати трохи про вас, бо поки що ось це резюме, воно виглядає як набір фактів, тобто не вистачає індивідуальності, не вистачає розуміння мотивації цієї людини зараз поміняти роботу. Ось, і така ще також дрібничка, якщо звернути увагу на форматування, то ми бачимо, що ось тут ідуть крапки в такому форматі, потім, коли мова пішлась про володіння іноземними мовами, крапки трохи з'їхали, потім мова пішла про софт-скіли, і вони, знову ж таки, трохи з'їхали, але вже в іншу сторону, і початок іде з маленької букви. Також дрібничка, але важливо мати на увазі, краще тоді стартувати речення з великої букви, так як це нове речення. Ось, тому це такі базові моменти, але от основний акцент роблю на summary, його прям тут не вистачає. Коль, можливо, додасиш? Да. Хотів сказати, що скоріше за все там помінялося форматування, тому що закінчилося потрібне місце. Да? В такому випадку, якщо ви розумієте, що щось не вміщається, пробуйте скоротити. Наприклад, у вас тут дуже описані гарно скіли, да? Там strong knowledge of testing, бла-бла-бла. Тобто можна би було якісь слова скоротити, і за рахунок цього ми би зекономили пару рядків. Також можна було би зекономити місця там, де в нас блок з навчанням. Загалом бачу дуже багато університетів, але насправді, якщо подивитися, це один і той же універ, але дві спеціальності, скоріше за все. В принципі, окей, зазначати саму, типу, скажімо так, якщо у вас було навчання там з якоюсь спеціалізацією, вказати найвищий ранг в цій спеціалізації. Тобто, якщо є там бакалавр і магістр, вказати просто магістр з цієї спеціальності. Так само і тут далі бакалавр-спеціаліст, просто можна було вказати дві освіти, магістр і спеціаліст. І це, в принципі, дає розуміння, що, типу, бакалавр теж був закінчений. Тому тут можна було би теж зекономити місце. Є навчання, наприклад, Global Logic, це прямо навчання за спеціальністю. Я припускаю, що там були якісь навчальні проекти, їх би можна було теж описати і винести на перше місце. Тобто оцей непрофільний досвід і там навчання, те, що профільне, його поміняти місцями, тому що профільне навчання і профільні проекти, вони би були більш цінними, ніж суміжні якісь там непрофільні досвіди по роботі. А так, загалом, думаю, що це все. Окей, біжимо далі. В нас є резюме Артема. Артем подбав про анонімність, адже ми на попередніх резюме там замальовували, наприклад, телефон, контакти. Тут Артем одразу не вказав прізвище, не вказав телефон, не додав фото, але я звертаю вашу увагу, що коли ви відправляєте реальне резюме, то вказуйте і прізвище, і телефон, і за бажанням я все ж рекомендую додавати фото. Чому? Тому що мені дійсно приходять резюме анонімів, з якими я просто не можу зв'язатися. Тобто не зрозуміло, хто це пише, не лишає контактів, і досвід і цікавий, я і хочу зв'язатись, але не можу. Тому не нехтуйте контактами. Що стосується самого змісту, тут бачу, що також є клікабельні посилання, це плюс, є локація, це плюс, вказано базово про скіли, тобто про досвід роботи, рівень англійської, про навчання. Якщо говорити про досвід конкретно, то ось це те, що відкривається, ми зараз, напевно, не будемо відкривати там окремі посилання, але виглядає, що це навчальні проекти. Добре, що тут вказані часові рамки. Один момент, тут такий дуже дрібний текст, можливо, вже тоді на рівні з іншим текстом лишати, бо важко читати. Проекти виглядають як навчальні. Класно, що вони клікабельні, але тоді краще його вказати, що це навчальні проекти, бо виглядає, що
Тодус це може бути якась компанія, та я починаю гуглити, таку компанію не знаходжу, тобто не зрозуміло. Якщо це навчальні проекти, то краще вказати, що це було навчання, і що у вас це 1,5 роки досвіду, тоді, скоріш за все, досвіду, ну там в цілому в цій сфері, та, але це, скоріш за все, так розумію, не комерційний досвід. Але це моє припущення, і ну там чим більше таких припущень на етапі розгляду резюме, тим далі воно відходить в порядку пріоритетності. Для того, щоб були відповіді одразу на всі питання, краще це уточнювати одразу. Ось, але ж сам шаблон хороший. Єдине, що під питанням, чи це комерційні проекти, чи це навчальні. Коль, як ти думаєш, мені виглядає як навчальні, а тобі? Ну, ми клікали просто на них. Це вони виглядають як навчання, але, скажімо так, практика робити клікабельними назви компанії – це доволі поширена практика або назву проекту, тому що можна клікнути, подивитися, чим займалася людина. Тому, ну, загалом, тут чого не вистачає, так, це саме того, що це навчальний проєкт, а так, загалом по тому, що тут описано. А можеш, будь ласка, трошки нижче спуститися? Загалом, да, що можна було б тут ще скоротити? Я сьогодні все скорочую, виходить якось так. Є навчання, і там є курси на Udemy. Тут кандидат прикольно зробив, що він зробив клікабельним саму назву курсу, і там, коли клікнеш, перейде на сертифікат. І це прикольно, можна так показувати сертифікати. Загалом вказувати інструменти або що ти навчився на курсах, тобто там React, бла-бла-бла, можна, в принципі, не вказувати, тому що якщо б я захотів дізнатися, про що цей курс, я пішов би на Udemy там і почитав про нього. Але загалом достатньо було б просто вказати цей курс, можна було б зробити лінк на курс плюс лінк на сертифікат, наприклад, якщо би так сильно хотілося показати, що це був за курс. Тому на цьому можна було б зекономити теж трошки місця. Да, ну є проекти, є назви проєктів, ну, там якась Тодус, да, там не зрозуміло, що це за проєкт. Ну, це веб-сайт, але можна додати опис невеличкий хоча б в одне речення. Наприклад, Real Estate, зрозуміло, що це Real Estate проєкт, да, але що це веб-проєкт, це мобільний проєкт і так далі. Тобто не бійтеся додавати невеличкий контекст, тому що людина, яка читає, вона банально не знає про нього. От, це загалом все, напевно, з мого боку. Окей, і тоді в нас є резюме, знову ж таки, дизайнерки, знайомої від Колі, так, я так розумію, ви також в рамках навчання співпрацювали. Можеш поділитися історією цього резюме і взагалі, чому ми його тут додали? Трошки деталей. Да? Ми, коли планували цю зустріч, ми також з Яною пройшлися по своїм знайомим. Я теж дав меседж у всі свої минулі групи і теперішні, і в тих, хто захотів, всі могли прислати мені резюме. Я відіслав фідбек, зворотній зв'язок. На жаль, ми сьогодні не будемо їх розбирати, тому що ці люди, в принципі, вони вже отримали досвід. Точніше, не досвід, а отримали, ну да, і досвід теж вони отримали на курсах. Вони отримали свій фідбек, але хотілося показати резюмешку Даші. Даша теж була на курсах, вона прислала мені резюме на фідбек. Хотів би просто показати, як виглядає резюме людини, яка знайшла роботу. Тобто я там їй якісь невеличкі нюанси, я їй там підказав, як би можна було його покращити, але загалом це те, як би могло виглядати резюме. Тут, Ян, трошки вниз можеш прогортати. В принципі, є секція про людину, є секція з проектами або з місцями роботи, є навчання, є скіли. Бачимо, що воно виглядає доволі не шаблонно, да, але інформація легко щитується. Тут єдиний комент, який би я лишив, це в Даші є попередній досвід у граф-дизайні, а зараз вона подавалася, я от не згадаю, це був чи позиція UX UI дизайнер або Webflow девелопер, що то теж є дуже суміжним там з дизайном, і в неї тут трошки вище, будь ласка. В неї тут вказаний досвід більш як граф-дизайнерський, да, тут є маркетинг-дизайн, є граф-дизайн, але якщо ви подаєтеся і у вас є що написати, наприклад, по UX UI дизайну, зробіть
акцент на цьому, да? Тобто, але суміжні, це прям дуже суміжний досвід. І от тут вказано, що Даша працювала з ноу-код там сервісами, той же самий Webflow і так далі. Тобто, це те, що в принципі на що звертали би увагу. Тому це таке резюме, просто вам, щоб ви подивились, як виглядає резюме людини, яка подавалася і яка знайшла роботу. Ось. Так, і цікаво, що резюме дизайнера, але воно не є там якимось супер яскравим, воно таке лаконічне, але класно відображає досвід. Окей, по цьому ми розібралися. Я повернуся до презентації. Там у нас просять розібрати ще 2 резюме. Богдан, підкажи, будь ласка, як ми поступимо? Я би в режимі в експрес-режимі я би не проти розглянути теж. Добре. Тобто спонтанна така історія би вийшла, так, і на свіжу голову можна поглянути. Да, до речі, якщо вам буде цікаво, там чи ви захочете, ви зможете нам і після івенту там надіслати, ми зможемо там в свій час вільний допомогти там лишити якийсь фідбек. От. Богдана, зорієнтуйте, ці резюме, вони зараз де ми їх в можемо побачити? В Zoom В чаті лежать. Ага, тобто це прямо посилання, я правильно розумію? Так. Круто. Видно зараз ці резюме, правильно? Так, да. Так, окей, ну ми їх попередньо не бачили. Давайте хоча б так поглянемо загальним таким поглядом. Бачу, що це якраз, Поль, твоя спеціалізація. Можливо, ти навіть після івенту більш детально напишеш. По оформленню мені на перший погляд виглядає дуже цікаво. Інтро є про себе, тобто summary, є досвід роботи, позиції релевантні, тобто людина шукає позицію middle UX UI дизайнера, вона до цього працювала на подібних позиціях, вказана компанія, вказаний формат співпраці, тобто outstaff, це те, про що я казала, не завжди зрозуміло, чи це продукт, чи це аутсорс, outstaff, це все завжди своя специфіка, класно, що вказано. Досвід роботи доволі такий, бо тривалий окей, з місяцями, вказані обов'язки, і попередньо також є досвід роботи вказаний аналогічно. Бачу, що тут є, наприклад, така історія з підсвічуванням синім текстом. Я так розумію, це типу важлива інформація, що людина свідчилася в UX UI дизайн. Є освіта, є мови, так, по софт-скілам, по хард-скілам є опис. Ну, як на мій погляд, виглядає класно, тобто це те, що я бачу зі своєї точки зору як рекрутера, якби мені таке прийшло резюме на позицію middle UX UI дизайнера, я би його глянула і почала дивитися, що це за компанія, і в цілому би рекомендувала цього кандидата в процеси. Ти показувала б далі це резюме Колі, і Коля вже давав більш таку експертну оцінку. Супер. У мене один комент. Ян, а ну, будь ласка, наведи на Behance. Так. Клікабельний. Все. Клікабельний, а тільки чомусь відкривається Telegram. Це так і треба? Я думаю, так і треба. Попіклуйтеся про те, щоб... тут, напевно... Коротше, попіклуйтеся, якщо це Behance, має вести на Behance. Якщо це Telegram, має вести на Telegram. За клікабельні посилання окреме дякую, тому що дуже часто навіть на дизайнерських позиціях не всі посилання клікабельні. А в нас, типу, портфоліо, воно повинно бути, якби на нього повинно бути можливо перейти. Загалом воно виглядає все добре, розставлені акценти. Ростислав, він ввів додатковий колір, синій, і цим синім кольором він підсвічує якісь важливі штуки. Тобто тут він підсвічує позиції, він підсвітив те, що він перейшов там із позиції на позиції. Загалом, та все нормально. Тобто воно читається добре, як таких прям немає навіть що додати. Все супер. Я думаю, тільки що треба Behance якось краще виділити, бо для дизайнера портфоліо це надважливо. Частіше навіть портфоліо більшу роль грає, ніж резюме, тому якщо ось тут Behance і щось клікабельне, краще хай там відкривається Behance, Telegram, ви там окремо місце в цілому дозволяє, щоб зробити там ось це клікабельним, або щось придумати можна. Можна просто іконки поробити клікабельними, так теж можна робити. Але, коротше, тут треба розібратися з тим, щоб воно клікалося все,
і попадали на ті місця, на які мали би попадати. От і все. Так, але саме резюме класний такий формат, класний шаблон, тому дякую, Ростиславе, що поділилися з нами. Так, і резюме Артур також відкриваю і швидко спочатку пробігаюся очима. Звертаю увагу на те, що резюме вказане, розроблене взагалі українською мовою. Знову ж таки, якщо мова йдеться про IT-компанії, про позицію девелопера, резюме краще робити англійською мовою. Навіть якщо я бачу, що у вас рівень англійської там такий pre-intermediate, в будь-якому випадку за допомогою там Google-перекладача, шаблонів, зробіть його англійською з реальним показанням вашого рівня, але сам формат має бути англійською. По формату, якщо чесно, то ось коли відкриваю резюме, ми всі резюме мали в такому масштабі, в цьому резюме досвід, він не читабельний, тобто для того, щоб прочитати цей текст, його треба прямо збільшувати. Якщо там цей досвід дійсно важливий, дійсно релевантний, тобто ви його 100% хочете вказувати, тоді це той варіант, коли краще вже на 2 сторінки розтягнути. Тобто, якщо ви не хочете відмовлятися від чогось, краще розтягнути на 2 сторінки, але зробити його більш читабельним. Бо, як на мене, то текст малуватий, трохи би хотілося більший. Так, по блоку, який зліва, бачу, що є емейл, це супер, є телефон, і от прохання звертатися в Viber, Telegram. Ви можете, як варіант, уже одразу клікабельні посилання. Viber, Telegram, рекрутер клацнув, він у вас вже в контактах, там смайлик якийсь відправив, у вас вже є діалог. Тому рекомендую додати. Адреса є окей. От по соцмережах я бачу тут такі більш професійні вказані, LinkedIn, GitHub, тому круто. Бачу вказані хобі та інтереси. Іноді цей блок є. Я би тут на перше місце, напевно, більш такі професійні винесла. Тобто ваші хобі – це чудово, але вони не дуже прям впливають на вибір роботодавця найняти вас на роботу чи ні. Тому, якщо, наприклад, ми ще в цій ситуації, коли ми економимо місце на нашому екрані, так, на нашому, як це сказати, простір, де ми працюємо і вказуємо свій досвід. Якщо ми в режимі цієї економії, то тоді краще від цих хобі та інтересів відмовитися, а щось туди інше важливе вказати. Наприклад, ту ж освіту можна було підтягнути, тоді тут буде більше місця. Або ось ці інструменти та навички, що також, як правило, знаходяться в цьому блоці, ви їх перетягуєте сюди, тут місце є, але просто трошки наверх посередині десь тут. І тоді тут стає більше місця, щоб зробити текст більшим і більш читабельним. Тому в цілому треба дивитись там більше по тексту, про що йдеться мова. Ще гляну по компаніях, наприклад, вказано, що це Symfony Developer, але не зрозуміло, в якій компанії. От з березня я не розумію, яка це компанія. І попередньо не зрозуміло, які компанії. Тобто досвід девелопера як такий, наче величезний, так, уже там із 16-го року. Ну, тут компанію бачу, але далі не бачу. Чи, можливо, щось неправильно розумію? Я думаю, що ми можемо в рамках цього бачу. форматування розкрити, дати відповідь на питання, що робити, коли, наприклад, не можна вказувати компанію. Я припускаю, що, можливо, не можна вказувати компанію, або компанія під NDA, да? Тоді, вказати, хоча б домен проекту, да, в якому, був цей проект. Тобто це там real estate project, наприклад, там і в дужках можна там NDA написати, або ще щось таке. Таке буває, да. Тоді вже, якщо там по навичкам там все підходить, тоді більше розпитують уже на самій співбесіді, технічній співбесіді. Так, да, це просто, маючи там, у нас було дуже схоже питання, я думаю, щоб ми розкрили його теж. По цьому. Так, або навіть можна писати, бачу, що люди так пишуть, що компанія під NDA, просто досвід роботи, дефіс, там NDA і далі йдуть терміни. Але тут трошки не зрозуміло, чи це, знову ж таки, може це був фріланс, тоді можемо сказати, що це фріланс-досвід. Тому рекомендую тут звернути увагу на розмір тексту і погратися з цими блоками, спробувати перемістити так, щоб оптимізувати. Може, дійсно буде в сторінку, буде влучно вкластися, так, просто тоді по форматуванню трохи подивитися.
Ось, ну це, напевно, такі основні моменти, які ми по цьому резюме можемо зазначити. Правильно, Коль? Да, я тут ще що помітив, є от перша позиція досвіду роботи і друга, і воно зараз виглядає як дві роботи одночасно. Угу. Там березень 21-го, де березень 21-го початок. Якщо це просто, наприклад, дві технології, з якими ви там працюєте, але це одна і та ж сама компанія, краще вказувати компанію або як проєкт, тому що воно на перший погляд виглядає як дві роботи одночасно, що не є дуже етичним. Або якщо це part-time робота, і це може бути два проєкти одночасно, то вкажіть, що це робота part-time. Я би трошки скоротив оцей блок про мене. Там, ну, я так почитав його, там от написано якісь такі загальні штуки, да, тобто зацікавлений в постійному вдосконаленні. Ну, тобто його можна опустити, тому що, ну, типу, воно не дає такої великої прям цінності компанії, яка, ну, або людині, яка буде читати цей блок. Зробіть його, щоб він був по суті. Просто от я розробник, PHP-розробник, 5 років досвіду, знаю такі-то технології, працював на таких-то проєктах. Все, цього достатньо. Типу, і так, з ноги зайшов просто на вакансію, як то кажуть. От, а так, загалом, да, все вроді би покрили. Угу, так, дійсно зробити акцент саме на комерційному досвіді. Тут він є, і Тут він великий, його презентувати. Це така перевага. Так, тоді всі резюме розібрали, правильно розумію? Всі розібрали так. Ага, супер. У нас ще Окей. питання? Так, давайте до питань тоді перейдемо. Не знаю, мені, напевно, було б зручніше, якби їх ви відкрили, тому що ви на деякі питання відповідали, так? Тобто, щоб не повторювалися. Да. Угу. Так, зараз я повернуся в режим трансляції екрану і відкрию також питання. Я їх бачу, ви, напевно, не бачите їх на моєму екрані, правильно? Не Не бачу. бачу. Не бачимо. Ну, я буду по них пробігатися. Сподіваюся, що нічого не пропустю. Бачу, що тут люди пишуть про відгуки, 26-30 відгуків на вакансії. Супер. Що думаєте про фото? Чи треба додавати? Багато різних думок зустрічала. Чи треба робити спеціальну електронну пошту, ім'я, прізвище, gmail.com? Так, по фото, я думаю, ми розкрили різні думки. Як на мій погляд, краще додати, якщо у вас є фото, яке можна показувати в резюме, тобто професійне, портретне, без зайвих деталей. Що стосується спеціальної електронної пошти, прям спеціально може і нема сенсу робити. Якщо у вас ваша пошта це стандартна, плюс-мінус подібна, можна лишати стандартно. Якщо ви хочете системно підходити до пошуку роботи, тобто ви розумієте, що зараз реально буде 100 заявок відправлено, 100 резюме, 100 різним компаніям. Я би, наприклад, якби робила своєї основної пошти, в мене би був хаос, і я би втратила над цим контроль. Тому я би робила окрему пошту, і просто коли додаєте пошту до резюме, дивіться, наскільки вона, дійсно, прізвище, ім'я, якщо там якісь пару цифр, це не критично. Іноді можуть якісь такі бути нюанси, коли ми створювали цю пошту в 10 класі, і щось там таке цікавеньке. В мене от недавно був такий випадок, коли хайрінг-менеджер каже, щось дивне, якось трохи несерйозно. Тому чи робити прямо окремо, це вже ваше рішення, але подивіться, щоб воно було там адекватно виглядало, щоб не було якихось таких приколів, які можуть двозначно зчитуватися. Так, далі. Чи багато рекрутерів Чи багато рекрутерів ведуть відсів через АТС-ку? Наскільки важливо обирати шаблон, який вірно щитується, і який це шаблон? Тут залежить від формату, в якому ви зберігаєте. Якщо ви зберігаєте PDF-ку, її зчитують більшість АТС-ок, і вона передається в тому форматі, який ви заклали. Якщо ви зберігаєте в форматі Google документа, може трошки поїхати. Я особливо, якщо відкриваю там з MacBook, там щось не так читається, воно трошки дивно. Тому не скажу, що прям рекрутери ведуть відсів через АТС-ку. АТС-ку – це інструмент, який нам дозволяє ці резюме зберігати, лишати якісь там коментарі тощо. Тому тут питання трохи не в тому. Це дійсно, як зробити так, щоб шаблон зберігався і вірно щитувався. Я рекомендую просто PDF-формат. Так, далі. Деякі компанії забороняють вказувати ні соцмережі, ні сайти найму, ні резюме.
що в них типу працювали люди. Да, можна вказати тоді NDA, можна залишити сферу, домен цього проекту. Наприклад, проект під NDA, але це фінтех-проект. Ось так можна робити. Так, якщо вища освіта не стосується сфери дизайну юридична, то чи потрібно зазначати? Я би зазначала як базову вищу освіту. Це класно, що ви здобули, на мій погляд, взагалі вищу освіту, маєте таку спеціалізацію. Якщо раптом ви будете ще потрапити в якийсь, не знаю, проект пов'язаний з цим доменом, це може бути окремим плюсом. Тому я би вказувала, ну і додатково профільну освіту, там прожектор або інші курси дизайнерські, які ви проходили, ви просто вказуєте наступними. Але те, що ви маєте вищу освіту, це вже добре. Я би не нехтувала цим. Так, Коль, можливо, ти хочеш десь включатися, кажи, бо я в такому бліц-форматі вже через таймінг буквально. Та все покривається. Я би теж так пройшовся, нема що додати. Я можу, наприклад, наступне розібрати. Да? Окей. Чи можна у досвід роботи писати роботу у фріланс-проектах? Можна. Це, типу, зазначаєте просто в блоці про досвід, зазначаєте попроєктно, що за фріланс-проект. Не забудьте зазначити, що це був фріланс. І пішли по шаблончику, про який ми сьогодні говорили. От. Це по фрілансу. Так, далі були резюме, ми їх уже розібрали. Далі нам дякують з QA Mentor. Олекса дякує за те, що ми зазначили. Будь ласка. Так. Там останнє питання від Артема є. Ага. Як збільшити шанс, що рекрутер подивиться резюме, особливо для початківців? Ян, це, мабуть, до тебе. Угу. Ну, дивіться, на що я звертаю увагу. Якщо чесно, зараз ви дивитесь, наприклад, теж Джинні, вони дають аналітику. Та вакансія, наприклад, така-то отримала 500 відгуків. Ну, реально, загубитися в 500 відгуках, ну, є велика ймовірність. І це навіть, ну, це просто людський фактор, бо кожне резюме треба переглянути. Які би такі лайфхаки мені в голову приходять? Мені приходять резюме на імейл. Це не панацея умовно, тому що воно може на імейлі також легко потрапити в спам. Але якщо ви подалися через джоб-сайта, там на тому ж Джині, ви подалися, і ще паралельно продублюєте на імейл з класним мотиваційним листом, то от воно збільшить шанси, що воно не загубиться. Також і варіант додавати рекрутера на LinkedIn. Ви можете додавати з короткою, якщо знаєте, на LinkedIn ви коли когось додаєте, то там є можливість написати короткий лист. І можна в цьому листі короткому написати, що хей, я з приводу цієї вакансії, там резюме вже відправив, умовно, дуже зацікавлений. Це буде для рекрутера також таким показником, що людина дійсно зацікавлена, що вона там моніторить, що вона чекає відповіді тощо. Тому мені в голову приходять два такі лайфхаки. Це тобто ви основний робите відгук через Джині, через Доу, через той джоб-сайт, де ви знайшли вакансію. Якщо немає там можливо відповіді, спробуйте на емейл. Не факт, що це прям спрацює, але підвищить шанси. Спробуйте знайти рекрутера в LinkedIn, додати і такий коротеньке інтро, чому ви звертаєте, що ви з приводу цієї вакансії. Я знаю, в мене це працює, бо вже коли людина тобі там написала напряму, ми в цілому і так намагаємося надавати там відгуки, оперативно і кожному кандидату давати фідбек. Але якщо вже людина тобі напряму пише, ти хочеш, не хочеш, LinkedIn перевіряєш, воно в тебе перед очима, рекрутери знають, що так відповідають. Тому пробуйте отак дублювати, як варіант. Або заходити ще, може бути варіант через знайомих. Якщо у вас в цій компанії хтось працює, там відкрита вакансія, часто в компанії є внутрішні бонуси реферальні, тобто якщо хтось когось рекомендує, тоді цій людині бонус, тобто вона зацікавлена вас в цілому порекомендувати, а ви цю людину знаєте, можливо, це не ваш ліпший друг, але ви десь перетиналися, написати знову ж цій людині нормальний, адекватний лист, що ось я шукаю роботу, у вас вакансія, порекомендуй мене, і подивимося, як піде далі. От такий ще може бути захід через когось із знайомих.
Так, ще питання від Артема. Мгм. Ну і останнє, та напевно, вже на сьогодні. Як оцінюєте ситуацію в IT в цілому з найманням, з наймом? Дякую за відповіді. Ми якраз сьогодні з цього починали. Ну зараз дійсно ринок компаній. Зараз компанії мають можливість вибирати. Компанії ускладнюють хайринг процес. Є категорії вакансій, які зараз користуються попитом. Це тобто є вакансії, є куди подаватися. Це sales, це маркетинг, бо компанії зараз підсилюють ці відділи для того, щоб залучати клієнтів через кризу, з якою там стикнулося і IT, і не тільки. Є вакансії, є напрямки, де більша конкуренція. Це якраз QA напрямок, це фронтенд напрямок, це десь можливо дизайн напрямок. Доволі також висока конкуренція. Тому в цілому ситуація така, яка потребує системного підходу. Джинні також вказали, що за останні півроку вакансії для новачків подвоїлись, тобто це хороший сигнал. Це те, про що казав Коля, що компанії, коли оптимізують свої витрати, вони тоді залучають точніше, менш досвідчених кандидатів, тобто більше десь, можливо, тобто менш оплачуваних кандидатів для того, щоб оптимізувати витрати. І це той варіант, коли треба підходити системно і шукати роботу, витрачати на це час, але обов'язково з цього буде результат. Ось. До речі, я займу дві хвилинки. Така цікава статистика. Зовсім протилежна інформація у сфері б'юті-послуг. В ринку, скажімо так, на один салон, точніше, на 10 салонів, там один кандидат. Люди просто не можуть, чи компанії не можуть собі знайти майстрів. Тому ще не пізно свідчиться в б'юті-сферу, якщо що. Ось, да. Так, в принципі, у нас з питаннями все. Я дуже дякую. Давайте подякуємо чатику нашим спікерам сьогодні за дуже цінну інформацію. Дякую також від себе. І так, я думаю, на цьому ми сьогодні будемо прощатися, тому що ми дещо перетнули, напевно, якийсь певний таймінг, і це, певно, найбільш продуктивні 130 хвилин, які би ви могли як ви могли провести їх сьогоднішнього вечора. Так? Зразу також уточню, що усі матеріали даного виступу та презентація вам прийде завтра на пошту, за якою ви реєструвалися та придбали квиток в першій половині дня. Тому на цьому будемо прощатися. Гарного вам всім вечора. Надіюсь, що ці поради, які ви сьогодні отримали, допоможуть вам знайти в близькому майбутньому роботу, бо ми бачили, що на початку багато людей в пошуках зараз. Тому ще раз дякую. Всього доброго. Залишайтесь з нами. До побачення. Так, дякую за увагу і всім успіхів. Па-па. Бережіть себе. Щасти.